Борис Антоненко Давидович. На шляхах і розторіжжях. Спогади. Коли я вчився ще за царату в 7-8 класах Охтирської гімназії, серед інших предметів у нас був воєнний строй. Проходили основи військової муштри, стрільби. В разі війни нам повинні були дати чин прапорщика. Ось така була моя військова освіта. У 1917 році я вступив до природничого відділу фізико-математичного факультету Харківського університету. Прізвище моє тоді було – Давидів. Березневу революцію народ зустрів як свято. Скільки надії з'явилося. Жовтнева – не те, не та реакція. Після березневої український національний рух почав відроджуватися. Новостворена Центральна Рада проголосила українську національну маніфестацію. На Майдан Хмельницького вийшли тисячі людей під жовто-блакитними прапорами. Була тут і частина трупи Садовського. Я був саме тоді в Охтирці, але чув про це і читав у газетах. Незабаром Центральна Рада перетворилася в парламент з різними партіями. Там були російські есери. З вересня 1917 року почалося моє навчання на першому курсі Харківського університету, але на початку квітня 1918 року до Харкова зайшла частина Альянсу – німці і війська Центральної Ради в особі 2-го Запорізького полку на чолі з полковником Болбочаном. В Денях Турбіних його виведено під прізвищем Болботун. Я кинув студії і вступив до полку. Батько мій був у війську, десь в Естонії. Мати залишилася вдома одна. Вона не знала навіть про мій вчинок. Я хотів боронити Україну, хоч і не мав потягу до воєнної справи. Наш курінь розташувався в приміщенні жіночої гімназії. Знову почалася муштра, тільки українською мовою. Рій мав у своєму складі 10 чоловік, рота – 20, сотня – 100 чоловік. Крім того, Ройовий вважав за потрібне нас трохи просвітити, бо люд був різний – студенти, робітники. Казав, що Центральна Рада обіцяє тим, хто у війську, дати землі більше, ніж іншим. За службу ми одержували платню, за участь в бою платили окремо. Не подобалась мені ота платня, не за гроші я йшов служити. Постачання було добре, бо багато чого лишилося від царської армії. Морока була одна. Де дістати сіру смужкову шапку з червоним шликом? Через тиждень полк Болбочана пройшов через Харків церемоніальним маршем. Приймав парад генерал Натієв, осетин. Рушили на південь. Сотник Борис Гоженко, який скінчив Кам'янець-Подільську гімназію і прагнув вступити до університету, дізнавшись, що я там учився, поклав мене в поїзді коло себе і розпитував про університет. Доїхали до станції Лозової, де вже були німці. Звідти повернули в Крим. З Кримом питання було спірне. Німці віддавали його Україні, а більшовики казали, що там татари. Тут німців не було. На великих станціях зупинялися. Церемонійні марші, огляди козацьких сил. Болбочан показував українське військо місцевій людності. Жінки і діти виходили на зустріч. Перекупки не хотіли брати гроші за продукти. Проїжджали через одну німецьку колонію. Місцеві жителі привели якогось більшовика, щоб військо його судило. Несимпатичного грека з перснями. Сотник скомандував розстріляти. Доїхали до станції Мелітополь. І раптом що таке? Бачимо триколірний прапор. Білий, червоний, синій, прапор білої гвардії. Виявляється, на день раніше перетнув нам дорогу загін генерала Щербачова, який ішов на злуку з генералом Денікіним. Козаки повискакували з вагонів, вивісили жовто-блакитний. З'явилася делегація від Щербачова, то Болбочана. Для чого нам ворогувати? У нас спільний ворог – більшовики. Завтра вранці ми покидаємо станицю. І виберете владу на себе, викликає мене сотник. Пане Давидів, вас кличе полковник Болбочан. Полковник зі своїм штабом перебував у першокласному вагоні цього ж ешелону. Доповідаю йому,
Козак першого курення першої сотні Давидів. Ви студент? Так. Так ось, я роблю вас комендантом станції Мелітополь. Але ж я не старшина, я рядовий і не знаю обов'язків коменданта. А зараз старшина на вагу золота. На Чонгарському мосту точаться бої, а любов до України підкаже вам ваші обов'язки. Видати, пане Давидову, нову шинелю, шаблю і наган. Ідіть до російського коменданта станції приймати від нього комендатуру. Іду. Мені не повних 19 років. Походжає поручик. Глянув на мене. Здає телеграф. Система Бодо Мурзе. Кажу, давайте опис. Я принімав від большевиків без описі. Через годину ешелон відходить. Я залишаюся один, представник війська Центральної Ради всієї України. Зайшов начальник станції, просить, щоб пан комендант дав дозвіл на відхід поїзда на північ, на пропуск громадян. Спати ліг на дерев'яній канапі, під голову шапку, накрився шинелею. На другий день повалили прохачі. Двірники питались, замітли. Одна жінка просила, щоб розстріляли її чоловіка-більшовика та інше. З'явився кореспондент Мелітопольського листка брати інтерв'ю про становище на фронті. Я із знанням справи йому розказав, що наші війська підійшли до Чонгарського мосту і немає сумніву, що після запеклих боїв ми звільнимо землю від більшовиків. Серед дня прийшли двоє. Один вертлявий, другий опецькуватий. Рекомендуються. Городской голова и представитель земства. Приглашаем вас на банкет по поводу освобождения Мелітополя от большевиков. Який я не був сопливий, але тримався з гідністю. Говорю з ними тільки українською мовою. Прийняв запрошення. Ми пришлем извозчика. Банкет будет в ресторане гостиницы. Увечері приїхав візник в циліндрі. Я при повному параді. Тобто шаблею, сідаю. Проїхали тих кілометрів 2, що відділяли станцію від міста. Біля готелю китаються мене зустрічати. Вот они, господин товарищ комендант. Ведуть до залу. Я думаю, тут, звичайно, чужі мені люди, міщани, буржуазія. Головне – триматися гідно, адже я представник української армії. Садять посередині, на почесному місці. Питають. Як я дивлюся на те, щоб випити? Потім об'явили. Українська власть у лице коменданта не возражає випить. Пускай живе вольна Україна. Практика випивки у мене була невелика, а тут налили великий стакан нерозбавленого спирту. Куди дінешся? Випив. Та ще й гордо не запив водою. Пропонували повторити, але відмовився. Я на службі. Один випив більше не можу. Поцікавилися, чи можна бал. Бо більшовики не дозволяли. Я не проти. Жінка голови просить мене відкрити бал. Відстебнув шаблю, пішов з нею. Танці я любив, але від вальсів у мене завжди крутилась голова. Крім того, боявся наступити їй то на ногу, то на шлейф. Тому пройшов усього один круг, а як порівнявся зі стільцем, довів жінку до місця і поцілував їй руку. Це викликало загальне захоплення. Коли всі закінчили вальс, я пристебнув шаблю, сказав, що служба чекає, мушу йти. Подякував товариству, шарконув ногою, вклонився і пішов до виходу. Візника на вулиці не було, тому пішов пішки. Тут мене якось одразу розвезло. Заносило добряче, поки дістався до станції. Відіспався на лаві. Пройшло днів 2. Почався рух поїздів на південь. На станцію якось прибув поїзд, що йшов до Сімферополя. Я вийшов на перон. Раптом бачу, вискакує з чайником з вагона. Я опізнав його відразу. Справа в тому, що в Харкові я годувався в однієї господині. Туди, крім інших, приходив харчуватися один покомісарений студент, який голосно крив Центральну Раду. З ним сперечатися було небезпечно. Потім він зник, а тепер він мені попався. Це був той студент, а до мене тим часом прибули вже під начальство 10 козаків. З полку імені Костя Гордієнка. Я аж затрусився. Ах, ти ж стерво! І зразу вирішив помститися за образу влади.
Він повертається назад. Я при своєму параді входжу за ним у вагон. Бачу, пурпається у благенькому кошику. Товаришу комісар, доброго здоров'я. Рвучко обернувся, зблід. Де ж тепер ваш портфель, наган? Куди їдете? Які завдання маєте? Він раптом мене роззброїв. Тихо каже, до старої матері. А в мене теж удома мати. Як вона там, бідна? Я нічого не сказав. Повернувся і вийшов з вагона. Дозволив третій дзвінок. Дивився вслід поїзду, що віддалявся, і думав. Цікаво, як би він вчинив, якби ми помінялися місцями? Чи пожалів би він? Днів через два після цього з'явився в місті комендант. 8 разів поранений, наспіх українізований. Він швидко екіпірувався, бо все реквізував. Мене він призначив своїм значковим, тобто ад'ютантом, і використовував мою грамотність для написання наказів, які починалися майже завжди однаково. Забороняється. Мені він теж радив не соромитися з реквізицією. Посадовим особам дозволяється. Почала виринати українська інтелігенція. Прийшла делегація, душ 5-6, серед них Залізняк. Батько того, що був членом Союзу визволення України, за кордоном. Пропонували свої послуги. Комендант швидко розпився, почав влаштовувати оргії і за все змушував платити земство. Мені все це не дуже подобалося, але змінити я нічого не міг. Наше військо в цей час підійшло під Сімферополь, в кінний полк імені Костя Гордієнка, під Бахчисарай. Там організували джамбули, щоб татари воювали за свою самостійну кримську державу, а в Києві тим часом стався гетьманський переворот. Німці надумали українську армію роззброїти, а в Керчі були ще більшовики. Болбочан вирішив дати німцям опір. В полку почалася бойова підготовка. Втім, уклали з німцями договір, армію нашу вони залишають. Але ми негайно виходимо з Криму, бо за Брестським миром то їхня територія. Через Мелітополь приїздив полковник генерального штабу колишньої царської армії. Він закликав мене до самого вагону розпитати про коменданта міста. Після того наказав заарештувати його і віддати під суд. Той потім через 2 дні втік, а я повернувся до свого куреня. Далі віднайдений машинописний оригінал починається з 26-ї сторінки. Не повинен бачити, що на подвір'я господи, яка править за перевалочний пункт особам, котрі потай пробиваються з Києва до Кам'янця, зайшли незнайомі люди. Тут сувора конспірація. Ми пройшли, мабуть, з 5 кілометра, поки Галя не завернула на вузеньку стежку, що вивела нас на город, а далі у садок. Я ледве одривав очі від пишного картоплинного бадилля і гудини з гладенькими огірками. Тої невибагливої простої краси, по якій я так стужився, живучи у великих містах. У садку Галя наказала мені присісти між високими рожами в цвіту і тихо чекати на неї, а сама, сховавши трохи віддалік у кущі свою торбинку, тихо як кішка пройшла в хату. Нарешті я опинився на самоті, милуючись різнокольорними рожинами, блакитним небом і тишею. А втім, у цій лагідній тиші чулася десь із півдня, мов приглушений гуркіт весняного грому, далека артилерійська канонада. То десь під Жмеринкою знову почався перерваний на ніч бій і тепер присувається до сумирної зараз Вінниці. Хто зна, чиї то били гармати, українські чи більшовицькі, але мені нараз так захотілося спокою, коли не чути стрілянини, не лється людська кров, не чути стогону поранених. І ніщо не порушує гармонії миру, злагоди, краси, якими сповнена була довколишня природа. Та якби ж то! Хвилин через 15 прийшла Галя і, прихопивши свою торбинку, сказала, що можна заходити до хати. Все гаразд. Галя познайомила мене з господарем, коротко сказавши йому «Мій товариш». І цього було досить, щоб господар, не розпитуючи мене, хто я такий, і чого мені треба по той бік фронту, потиснув мою руку і запросив сідати. Це був літній серйозний чоловік з вигляду або вчитель початкової школи, або дрібний конторник. Говорив він тихо, хоч крім нас у приміщенні нікого не було,
І важко було сказати, чи він удівець, чи й досі парубкує, чи просто вислав свою дружину на час нашої розмови кудись із хати. «Так от, загальне становище на сьогодні таке», – почав він свою інформацію, присівши й сам до столу. «Наше військо обходить Жмеринку і боїточиться вже під Браїловим. За кілька днів Жмеринка впаде, хоч туди раз у раз підкидають нові сили, зняті з інших фронтів. 3 дні тому на сході від Вінниці чулась рушнична та кулеметна стрілянина. Як потім виявилося, то пробивалась якась повстанська група на з'єднання з нашою армією. Взагалі повстання спалахують скрізь, де побували більшовики, і спробували стягати з селян свою розвірстку. 25 кілометрів на захід від Вінниці більшовиків уже нема. Їх позганяв звідтіля отаман Саранча, що стоїть на чолі селянського загону. Проте у самій Вінниці ще й досить їхнього війська. Але почуває воно себе дуже непевно. Ну, а тепер нам треба спочити після дороги. Але перше поснідаємо. Господар приніс глечик молока, нарізав хліба, засмажив на кухлі яєчню, і я після вчорашнього вимушеного напихання себе будь-чим смаком попоїв нормальної простої їжі, не відстаючи від Галі, яка вчора, мабуть, цілий день постилася. Адже наїдки в її торбі були призначені для камуфляжу, а не споживання. А тепер спіть доскочу, бо попереду ще велика вам дорога, а я піду до міста. Дізнаюсь про новини, сказав господар, ведучи нас до суміжної кімнати, де поклав Галю на ліжко, а мені постелив на тапчані, щільно причинив за собою двері і зник. Ось тепер, звільнившись від постійної внутрішньої напруги і почуваючи себе в затишній тихій кімнаті цілком безпечно, я враз відчув страшенну втому і миттю заснув. Прокинувся я далеко пополудні, коли Галя, злегка причепурившись, пішла до суміжної кімнати, де господар ставив на стіл скромний, але поживний обід. У місті дуже напружене становище, бо на фронті з усього видно в них кепські справи. Евакуюються установи, на вулицях багатьох перехожих спиняють і перевіряють документи, на виходах з міста стоять застави. Тож вийти просто на Літинський шлях неможливо, розповів господар, доївши борщ. І перед тим, як узятись за гречану кашу, трохи подумав і додав. «Ви переночуєте у мене ніч, а на світанку я перевезу вас своїм човником через Буг. Там пройдете якусь версту, потім вийдете на Літинський шлях і так обминете всі застави. У Літині їх уже нема, але на шляху треба бути дуже обережними». Ніби жива наочна ілюстрація до сказаного, вуличкою повз хату промчав кудись заклопотаний вершник. І господар поспішно сказав. У разі чого ви двоюрідні брат і сестра, мої родичі, що приїхали з Києва за провізією. На тому твердо стійте. А вашу торбинку, сказав господар, повертаючись до Галі, я вже сховав між дровами. Проте все й обійшлося гаразд. Лише ввечері прибігла сусідка позичати сірників, з якими стало сутужно у Вінниці. Але ми перейшли на той час у суміжну кімнату, бо нині, як каже господар, не можна покладатись на щирість навіть своїх сусідів. Перед тим, як покласти нас спати, господар, щоб розважити нас, розповів про деякі чутки, які повсуть тепер по Вінниці. Подейкують, що знаменитого Боженка вже нема. Загинув десь на Волині, але не в бою його забито, а просто дуба дав з перепою, бо дуже любив чолов'яга чарку. Ну і штукар же був той Боженко. Навесні, коли він прийшов зі своїми таращанцями до Вінниці, то витворяв тут таке, що навіть командири інших більшовицьких частин, що прибули з Росії, тільки головами похитували, дивлячись на Боженкові коники. З такою вдачею Боженко був би цілком до пари Махнові, а тримався чогось чорса. Кажуть, ніби цей такий стримував таращанського батька, бо інакше він зі своїми шибайголовами весь світ догори ногами поставив би. «Я так і забалакався з вами», похопився господар, глянувши на дзигарі, що стиха цокотіли на стіні, відмірюючи час. «На добраніч! Завтра рано збуджу вас!» І він вийшов із кімнати десь переспати собі. Рано вранці, коли сонце кинуло перше проміння на тихоплинну воду Бугу, господар перевіз нас на протилежний берег. Побажав щасливої дороги і мерщій поспішив назад,
щоб бува хто не побачив його на річці. За ніч на траву пала роса, і довелось до колін закасати холоші і скинути взуття, щоб не забарюкатись, ідучи навпростець лугом. Ми довго йшли, і тільки там, де почалися поля достиглої пшениці, а позаду ледве майоріли вдалині вінницькі будівлі, вийшли на широкий літинський шлях, обсаджений з обох боків старими липами. На шляху ніколи не було, однак через якийсь час з бічного путівця вийшов цілий ярчак дівчат та молодиць, що попрямували теж у літинському напрямі. Це було на руку нам, і Галя одразу ж приєдналася до гурту, але я з обережності пішов другим боком узбіччя. Безжурні дівчата завели якоїсь веселої пісні, і отак безтурботно ми пройшли верст зо три, коли назустріч нам заторохкотів віз, запряжений, як і скрізь на Поділлі, двокінь. А на возі, раді, що їдуть від фронту, а не на фронт, сиділо п'ятеро червоноармійців. На мене і мою студентську тужурку вони не звернули ані найменшої уваги, повернувшись усі до дівчат. А один з них жартома навів на них свою рушницю. Дівчата урвали пісню і заверещали. Червоноармійці зареготали і віз помчав далі. Після цієї зустрічі дівчатам більше не співалось. І через версту ми увійшли в якесь сільце, переділене шляхом на дві частини. Посередині села озброєний вершник зліз з коня і став пильно обмацувати воза якогось дядька, що мимрив щось до насупленого вояки, на своє виправдання, і, видимо, благав пустити його душу на покаяння. Це врятувало мене, бо я сквапно замішався між жінками. І поки увага вершника була зосереджена на селянському возі та його хазяїнові, ми тихенько обминули небезпеку. Ми пройшли вже від Вінниці верст з 20 і не натрапили ні на кого. Та ось за версту, де кінчались придорожні липи, стало видно величеньке село. За рівчаком селяни складали в копи скошену пшеницю і зайняті роботою не звернули на перехожих уваги. Та нам з Галею треба було розпитатись. Ми присіли на торбочку край рівчака і переждали, поки наші подорожні відійдуть подалі. Тут перший узяв слово я. Чи є у селі військові? Літній селянин зизом глянув на мене і, не одриваючись від роботи, невдоволено буркнув. Є. А які саме? Більшовики чи якісь інші? А хто його знає? Нам до них діла нема. Ухильно відповів дядько, навчений з гіркого досвіду інших не розпотякувати з незнайомою людиною, щоб не заплатити за це своїм життям. «Жиди й москалі є між ними?» – допитувався я. І дядько, кинувши роботу, уважно поглянув на мене і вже лагідніше відповів. «Є, та ще й чимало». Жінки теж кинули роботу, приглядаючись до нас, а одна підійшла ближче і сказала – вони тільки в нашому селі держаться ще, а там далі і духу їхнього нема. Там далі скрізь, додала, підходячи ближче якась молодиця. Саранча так наполохав їх, що вони й ступити за село бояться. Тепер картина була ясна. В село нам не можна потикатись. А як нам обійти ваше село? Спитала Галя, і дядько, бачачи, що ми ніби свого пір'я птахи, повагом відповів. Якщо вам треба обминути їх, то йдіть оце стернею в ліву руку, поки не дійдете до ріллі, що тягнеться ген-ген аж про село. З краю села всю ріллю видно, як на долоні. Тим-то на ріллі не гайтесь, а швиденько перебіжіть через неї. Он там, за ріллею, показав дядько простягнутою ліворуч рукою, кущі видно, а за кущами... Гайок починається, то в тому гаю ніякого чорта немає, хіба що, може, саранчевого хлопця надибаєте. Там вони часом на розвідці бувають, а з нашого села туди й близько ніхто не сунеться. Ми подякували дядькові і люб'язним тіткам і круто завернули ліворуч, непомітно просовуючись між копицями до ріллі. Навколо тихо, лиш села чулося здалека, як закукурікав півень, возвіщаючи про свою чергову перемогу над слабкою курячою статтю. На душі неспокійно, бо наближаємось до нашого Рубікону,
де розв'яжеться наша доля – життя або смерть. Та ось за кілька кроків і рілля. Ми присіли за останньою копицею перепочити і порадитись. «Я піду перша», – сказала Галя. «Йтиму поволі, ніби шукаю корову. Або що? Коли вже перейду на середину, рушайте й ви. Зійдемось за кущами». Галя підвелась і вже хотіла була йти, коли обернулась до мене і тихо промовила. «Якщо зі мною щось станеться, стрілятимуть і влучать. Хапайте мою торбину і щодуху біжіть далі. Не спиняйтесь біля мене». І Галя спокійно пішла по ріллі. Я роззувся, щоб легше було бігти, і плазом підліз до ріллі. Та й велика ж ця рілля, мабуть, 3/4 версти буде завширшки, як не більше. А Галя спокійнісінько, як ніде нічого, йде собі по ній босоніж, ще й торбинкою своєю помахує. Навколо тиша. Не чути ні птахів, ні людей. Навіть коники на стерні не стрикочуть. Здається, все розтануло у палючій спекоті літнього дня і вимерло. Та ось Галя наближається до половини ріллі. Хай перейде ще трохи за половину. Здається, вже перейшла. Ну, ще трохи. Тепер вона вже, напевно, ближче до тих кущів на протилежному боці ріллі, як до мене. Серце калатає в грудях від нетерплячки. Тепер, дай Боже, прудкості. Я зриваюсь і мчу на весь зріст уперед. Ноги ледве торкаються з сохлих брил землі. На очах виступають сльози від шаленого бігу. Серце як не вирветься з грудей. Раптом 2 сухі постріли почулись від села, і 2 кулі прозищали, одна позад мене, друга над головою. Не влучили. Та й де їм влучити, коли після пострілів я так метнувся вперед, що, здається, лечу швидше за ворожі кулі. Майже одночасно з Галею я наосліп кидаюся в рятівні кущі, бо під ногами вже не чую вибоїн ріллі. Падаю ницьма на землю, знеможений, щоб хоч трохи перевести дух. Десь неподалеку стрикотить коник, цвірінкнула якась пташка, стурбована нашою появою. Але позаду тихо. Правду казав той дядько перед селом. За нами ніхто не погнався, лиш 2 вистрілили задля профілактики. Тільки й того. Але все ж безпечніше бути подалі від села, де ще сидять вони. Трохи відсапавшись, ми влазимо з кущів і мерщі поспішаємо до перших дерев гаю. Отут, під зеленим листяним наметом яворів та грабів, де позаду не видно ні ріллі, ні села, нарешті в цілковитій безпеці. Бурхлива радість життя так проймає мене й Галю, що ми спинились, глянули усміхнені одне на одного і кинулись в обійми. Галя 3 поцілувала мене в губи, чоло і щоку і вдячно озирнулась навколо. Але хай не подумає сучасний читач, що з цієї хвилини починається романтична зав'язка. Ні, ми тільки тимчасові супутники, товариші в небезпеці порятунку. І ми не споганили чимось більшим нашу зоологічну радість буття, що так нестримно вихопилась у нас обох. До того ж у мене вже застигало якесь ніжне почуття довіри Баглій, про яке, мабуть, догадувалася Галя. І їй не могло й на думку спасти зрадити довіру своєї товаришки. То був інший час, інші люди. Ми пройшли навмання трохи гаєм і натрапили на якусь протоптану доріжку, де раптом спинились вражені. На цю ж доріжку, де взявшись, вийшли з-за дерев чоловік і жінка інтелігентного типу, обтяжені 2 валізами. Вони спочатку неабияк наполохались, побачивши нас, але мої студентські кашкети тужурка заспокоїли їх. «Оце 3-й день, як сидимо тут і чекаємо, коли перейде фронт. А він усе на одному місці», – зітхнув чоловік, підходячи до нас ближче. «А хто ви такі, відкіля?» – спитала Галя. «Ми українські артисти з Києва. Уже 1 тиждень, як втекли від тої київської голоднечі, щоб хоч якось пробратись до Проскурова або Старокостянтинова та в волю наїстись. А тут тобі фронт. І ні туди, і ні сюди. То вам доведеться ще кілька днів перечекати тут, поки фронт перейде далі», – промовила Галя, злегка посміхнувшись охочому наїстись артистові. «А ви куди? Може, нам по дорозі?» – спитав артист, але Галя як відрубала. «У нас інша дорога, а до того ж і дуже тяжка. Бувайте!»
І ми лишились пантеличеного артиста та його жінку на лісовій доріжці, надавши ходу. Десь за версту гай кінчився, і ми вийшли в поле. А далі натрапили на дорогу, що, як всі дороги, вела до якогось села. За півгодини стали виднітись далекі садки і хати між ними. Чи ж таки остаточно ми перейшли свій Рубікон? З обережності входимо в село нарізно. Біля крайніх хат колодязь з високим журавлем. Якась дівчина витягає з колодязя дерев'яне цеберко з водою. Я підходжу, вітаюсь і прошу напитись. Дівчинка ставить цеберку на цямриння, і коли я припадаю спраглими губами до холодної води, стиха каже зазвичай: «Доброго здоров'я, пивши! Який чемний з природи наш нарід!» – думаю я. Але зараз мені не до компліментів цій дочці народу з ластовинням на лиці. Подякувавши, я питаю дівчину: «Чи є у селі військові?» На що дівчина незворушно відповідає: «Були, та повтікали. Тут тільки саранча з своїми хлопцями». З протилежного боку вулиці Галя чує нашу розмову і радісно усміхається. Тепер можна вже не боятись нічого. І ми разом йдемо далі, однією перією. Назустріч нам поспішає кудись парубок у військовому одязі, але в селянській шапці на голові. За плече в нього закинута гвинтівка, без багнета, а на грудях помітно маленький замусолений жовто-блакитний бантик. Ми питаємо його, як пройти до атамана саранчі. І парубок, не питаючи з нас документів, спиняється і охоче пояснює: «Отак оцією вулицею ідіть через усе село, а там з лівого боку побачите розчинені ворота, а перед ними у дворі стоїть віз з кулеметом. Отам у дворі або в хаті і знайдете отамана з старшинами». І хлопець поспішає далі в якійсь своїй військовій справі, а ми спокійно йдемо далі вулицею. Ось і широко відчинені ворота, за ними віз з кулеметом. На просторому подвір'ї з стайнею, повіткою, сажем і високою добрячою клунею стоїть кілька по-різному озброєних людей, серед яких вирізняється ставний чоловік середніх літ без шапки, в спідній сорочці, але з кобурою нагана при поясі. Він стоїть попереду і уважно слухає молодика, котрий, видати, щойно зліз з коня і тримає в руці повіддя. «Нам треба бачити отамана саранчу», – каже Галя, наближаючись зі мною до чоловіка в спідній сорочці. «Ну, приміром, я саранча. А ви хто будете?» – відповідає він і пильно оглядає нас, чи не підіслані ми більшовицькі агенти. «Ми з Києва, пробиваємось до Кам'янця», – каже Галя і витягає студентське посвідчення Київського українського університету. За нею і я дістаю з кишені свою посвідку і простягаю отаманові. Цих посвідок досить, щоб отаманове лице прояснилось. І він ласкаво запросив до хати, кинувши короткий наказ комусь із своїх старшин. У великій світлиці заможного господаря отаман сідає до столу і показує нам на два ослінчики. «А чого ж то в таку далеку дорогу та ще в такий неспокійний час?» – приязно питає він нас, перебігаючи поглядом з Галі на мене. І знову до Галі. «У важливих державних справах, пане отамане», – каже поважно Галя, і обличчя отамана враз серйознішає. «А які ж маєте докази про це?» Галя витягає з дна своєї торбинки купу запечатаних листів. Отаман підводить праву брову, бере один конверт і хоче розпечатати, але Галя притьмом хапає його за руку. «Не руште, пане отамане, самі розумієте, державна таємниця!» Отаман якийсь час потримав, вагаючись листа, і повернув нерозпечатаним Галі. «І то правда», – погодився він, і попросив нас розповісти, що діється в Києві, та що ми чули і бачили в дорозі. Розповідаючи, ми не забули згадати, що про його діла ми багато чули у Вінниці, і попросили поінформувати нас про розмах селянського повстання та його успіхи. Важко було вгадати, хто він з фаху. Розсудливою діловою мовою він скидався на народного вчителя, але видно було, що знався й на військовій справі. «Тепер увесь люд повстав проти Совдепії, але для цього треба було, щоб наш селянин сам почув на своїй шиї нове ярмо. Бо наш дядько такий, що не повірить, поки не помацає. Навесні він не вірив нашим газетам та промовам, що закликали його не ховати далеко зброю, скинувши гетьмана, бо суне нова більшовицька хмара. А дядько тільки посміхався. Гетьмана можна скинути,
З пана теж, а з мужика не скинеш. Нема куди. Аж виявилось, що й мужика можна підважити. Забрати в нього хліб, коні, худобу. Та ще й командують цим жиди. Отут наш дядько і осатанів, і взявся за рушницю, що припасав десь з австрійської війни. Отак і почалось повстання. Тільки вояки з наших селян погані. Виженуть більшовиків із села і швидше додому. Спекались, хвалити Бога чортів. А нема тої думки, що ворогів треба гнати і гнати. Не тільки з свого села, а з усієї губернії, з усієї України. Бо знову повернеться назад. А як же вам пощастило організувати повстанський загін і звільнити від більшовиків велику місцевість? – запитав я. А чого це коштувало? Два села спалили більшовики, повернувшись після повстання в тих селах назад. Отоді й стали триматись мої вояки купи. Знають, що в разі чого ні нам пощади від ворога не буде, ні йому від нас ласки не жди. Бачили у дворі кулемет на возі? – спитав усміхаючись отаман. То здобули його ще зовсім необстріляні хлопці. Зметикували молодці зробити на більшовиків засідку в кущах. Та як дали їм відтілять чосу, то ціла рота розбіглась і кулемета кинула. Більшовики хороблі для тих, хто боїться їх. А як бачать, що на не таких напали, то й самі спини показують. Упевнено проказав отаман і похопився. Розбалакався я з вами. А проте забув, що соловей піснями не ситий. Отаман устав, підійшов до причинених дверей і гукнув до господаря. «Став на стіл печене й варене. Треба пригостити добрих людей». Потім вийшов на ганок і до своєї старшини. «Панове, на вечерю!» До кімнати увійшло четверо засмаглих чоловіків, мабуть, колишніх солдатів, поскидали з себе зброю і, поставивши її в кутку, підійшли до столу, з-під лоба споглядаючи на нас. «Це мої сотники. Майстри ганяти більшовиків. Хоч у кожного з них не набереться і півсотні вояків, та навчились бісові сини наганяти страху на тисячу більшовиків. Ото й Михайло Переступ», – показав отамана низенького похмурого чоловічка. «Додумався лякати більшовиків своєю гарматою. Вибив у барилі денце, а в другому денці провертів дірку і вставив у неї дуло обріза. Та як бабахне, то й справді здається, що стрельнула гармата». Усі зареготали, а Михайло Переступ трохи зніяковів від свого винаходу. «Шкоди його гармати не завдає ворогові ніякої, а страшить дуже», – сказав другий старшина, ляскаючи Переступа по плечу. «Не дарма ж більшовики допитуються в усіх, кого побачать з наших місць, відкіля у повстанців гармати. Чи то німці їм залишили, чи антанта підкинула», – процідив збоку кремезний чолов'яга. «А це», показав рукою в наш бік отаман, «наші дорогі гості, вони політики, а, бачите, ризикують своїм життям не менше за нас. Аж з самого Києва доплуганились сюди». Тим часом господар худорлявий, заклопотаний дядько, зовсім не схожий на тих пузатих куркулів з вишкіреними зубами на радянських плакатах, спритно брав від своєї огрядної жінки печене варене, які вона подавала з порогу, не заходячи до світлиці, і швидко розставляв на стола миски й полумиски. Наостанку він приніс скляного глека з жовтавою рідиною і поставив на стіл кілька череп'яних горняток. «Тепер, здається, все. Просю!» – сказав господар до саранчі і вийшов із світлиці. «Прошу, панове, до столу!» – запросив широким жестом отаман і посадив нас з Галею на покуті, виявляючи цим особливу пошану до нас. «Горілки, вибачайте, в нас нема, а самогон тут не навчили ще добре гнати. Та й ані до чого він нам, бо спимо, як ті зайці. Одне вухо спить, а друге слухає», – сказав усміхаючись отаман, і налив усім із скляного глека грушевого квасу. Після цього всі взялися за багату вечерю. Чого тут тільки не понаставляв господар хати, і то видати не з якоїсь принуки чи страху, а від щирого серця. Варена курка, сало, яйця, огірки, сметана, ранні яблука. За все це одразу ж взялося товариство на чолі зі своїм отаманом. Не відставали й ми з Галею, відчувши після цілого дня тривоги, небезпек, потребу наповнити наші порожні шлунки. За столом увесь час чулися жарти, сміх. «Ти, Переступе, вигадав ще якийсь газ, щоб викурювати червонозадих чортів із нашої землі», – промовив саранча, кінчаючи порати курячу лапу.
«То йому й гороху для того небагато треба з'їсти», – пожартував сусіда Переступа, натякаючи на його миршаву статуру. Чимось стародавнім, мало не з часів Запорізької Січі, віяло від просолених та приперчених до тепів цих простодушних людей, котрі зараз весело жартують, а завтра, може, стануть віч-навіч. Після вечері Саранча і його старшини, побажавши нам на добраніч, пішли в клуню спати. Господар швиденько прибрав зі столу посуд, а його жінка постелила мені й Галі в світлиці. Після багатьох сильних вражень за цей сповнений несподіваних пригод день, я довго не міг заснути, перебираючи пам'яті все пережите і думаючи про те, який ефект дали б нам визвольні змагання, якби всі ті сили з народу, які ми бачили сьогодні за вечерою в отамана Саранчі, ставали до вирішального бою не в різний час і поодинці, приходячи до єдиної думки плутаними манівцями, а одностайно і враз. Чому в історії нашій ми йдемо, бажаючи щастя Україні різними, часом ворушими шляхами? Хмельницький Барабаш, Мазепа й Палій, Гнат Голий, Сава Чалий, тепер Петлюра, Юрій Козубинський зі Скрипником, нарешті той розбраз в українських політичних партіях, коли соціалісти-революціонери розкололись на правих і лівих, від соціал-демократів відступились, були незалежні і стали на радянські позиції, а тепер знову повернули оглоблів право. Нема згоди у верховній владі, директорії, де Винниченко посварився з Петлюрою, вийшов із складу директорії майну на Захід, покинувши Україну в такий скрутний політичний час. Після його виходу фактично директорії не стало. Її особлював Петлюра, біля якого в ряди годи з'являвся Макаренко, тоді як Швейця і Андрієвського ніде не було помітно, мов вони випарувались у гарячому повітрі літа 19-го року. Невже наша сумна історія не навчила нас, що тільки тоді ми досягали чогось, коли, забувши на якийсь час наші внутрішні чвари, консолідовувались, коли народні струмки зливались у потоки, а потоки впадали в одну потужну ріку, яка виходила з берегів і нищила всі перешкоди до нашої незалежності. Барабашеві реєстровці, з'єднавшись під жовтими водами з запорожцями Хмельницького, дали початок перемог над шляхетською Польщею. Двірські козаки-гонти, поєднавшись з гайдамаками Залізняка, здобули Умань і розлились вогнем Коліївщини по всьому правобережжю. Чи ж не єдиний фронт усіх українських політичних партій привів до проголошення четвертим універсалом Центральної Ради Незалежності України? Думка перекинулась на теперішнє селянське повстання, чого я увіч побачив сьогодні. Село повстало одностайно, та все ж отаман Саранча розташувався із своїм штабом не в якогось селянина-бідняка, а, мабуть, у найзаможнішого бахтеря, того глитая, якого не раз виводила на загальний осуд українська драматургія і якого більшовицька пропаганда звини інакше, як таврованим словом куркуль. Тут я ловлю самого себе і дивуюсь, невже міазми тої пропаганди, що намагається внести ворожнечу в наше село, цю монолітну базу нашої нації, просочилося в мою свідомість і відразу ж заперечую. А для чого Саранчі та його сотникам об'їдати бідняка, коли заможний господар радо розчиняє перед ним свої комори та люхи? А чи не виходить із цього, що влада Української Народної Республіки опирається на підтримку куркуля, що вона не народна влада в широкому розумінні цього слова, а влада куркульська? У таких плутаних і нерозв'язних остаточно ремінісценціях я нарешті засинаю, щоб прокинутись саме тоді, коли дуже хочеться спати. Але Галя вже встала і рипнули двері світлиці. Мерщі одягаюсь, бо вже господар ставить на стіл молоко й сметану. Його жінка передає з порога миску з гарячими млинцями. Незабаром увіходить у світлиці Саранча. Свіжий, підтягнутий, у військовій гімнастерці і весело вітається з нами. Його сотники вже пішли до своїх сотень, і ми снідаємо втрьох. «Вас повезе аж до самої залізниці наш чоловік. Надійний і кмітливий», – каже Саранча, уминаючи млинці з сметаною. «Його фура вже стоїть біля двору. Верстов з п'ять нас буде супроводжувати мій кіннотник, а далі поїдете самі. Тепер такий час, що кожний вояка потрібний для діла. Та тут аж до самої залізниці більшовиків ніде нема, хіба що де якась їх купка продирається яругами до своїх, обминаючи села. Про всяк випадок стережіться таких у дорозі. Вашу торбу з листами, каже отаман до Галі, сховайте в сіні, аж на дно фури. А самі отбрігуйтесь, мовляв, їдете до батьків. То, гадаю, ніякого лиха з вами не трапиться, і доїдете добре, аж до Сербинців. Відкіля, кажуть, уже ходять потяги до Проскурова.
Проводжати нас виходить на ганок саранча, господар, а за ним повнотіла господиня. Виходить наперед, щоб передати Галі клуночок з їжею в дорогу. «В'йо!» – гукнув наш фурман, сіпанув вішками, і дві конячки, збиваючи серед вулиці куряву, бадьору потягли добре застелену сіном фуру. Позаду мчав верхи парубчина, чимось схоже на того, що ми зустріли вчора, входячи в село. Попереду ліньки, переставляючи ноги, мукає череда, яку два хлопчиська женуть пастись, вимахуючись довгими хлудинами, і покрикують на корів, підробляючи свої дисканти на баси дорослих. Поскріпують біля колодязів журавлі. Два пси, відробляючи хазяйський хліб, кинулись до нашої фури, але одного оперіщив батогом фурман, а другого почастував нагаєм вершник. І пси, скавулячи, відстали від нас. Літо в розповні. На небі ані хмаринки. Ранкове сонце сипле щедро золоте проміння на спокійну, відпочилу за ніч землю. Але спеки ще нема. Я милую з червоними, рожевими і синіми рожинами, що цвітуть біля білих стін селянських хат. За тинами звисають жовтогарячі голови соняшників. У садках між зеленим листям світять постиглими боками яблука. Скрізь гармонія кольорів, супокою й миру. Важко повірити, що тут недавно пронеслась буря повстання. Прогриміла теперішня страшна війна, яка не знає ні полонених, ні милосердя, ні жалю. Не хочеться думати, що ця гармонія супокою і миру, ілюзії. На що вже миролюбні та лагідні ластівки, а й ті весь час полюють на комах. У блакитній високості застигна мечу ліка перед тим, як кинутись униз і схопити курчатку, що відбилося від квочки. Десь у норі спочиває зараз лисиця, котра не могла б заснути, не поласувавши закривавленим, ще теплим м'ясом живого створіння. Тільки звірі не чіпають звірів своєї породи, і ворон воронові ока не виклює, тоді як люди. Фурман трапився нам, неговіркий, мовчить. Галя теж занурилась у свої думки. Вершник позаду завернув якомусь сільці на бічну вуличку і зник, а мене заколисує розмірений біг добре нагодованих конячок. І хоч фуру іноді трусить на вибоїнах шляху, та недоспаний уночі сон долає мене і витягуюсь на свіжому сіні, засипаю. Я прокинувся від легкого поштовху в бік і ледь чутного. Увага! Підвівся на фурі, протер очі, глянув наперед, і в грудях мені загололо. Попереду біля шляху стояв віз, покритий брезентом, а коло нього душ з 8 військових без зброї. Напевно, одна з тих більшовицьких розтрощених груп, що пробиваються на схід до своїх. Вон далі видно і яр, з якого ця група вийшла. Нам немає як розминутись з нею. І будь-що будь. Фура наближається до військових. Галя сидить на тому боці, де стоять невідомі люди. Вона трохи зблідла, але зовні спокійна. З групи відокремлюється низенький вояка, схожий на єврея, і піднесеною рукою дає нам знак спинитись. От і вскочили в біду, думаю я. Стільки проїхали щасливо, і наш тобі наостанку. Хто, куди і чого? Питає низенький вояка і пильно вдивляється в нас. Студенти, їдемо на вакації до батьків на село, відповідає Галя, але низенький допитується, в яке саме село, та які саме є ближчі села до нашого. Галя називає, але низенький ловить її на якійсь помилці. Видно, добре знає місцевість і суворо каже. «Брехня! Кажіть правду, куди і чого їдете?» Я з очею дивлюсь на інших вояків, які спокійно спостерігають сцену допиту. У двох з них явно інтелігентні обличчя, а в одного я бачу на грудях френча кругленький значок з написом «Не ридай, а добувай». Таких значків багато продавалося у Києві за української влади. «Та що там крутити?» – кажу я, перебиваючи Галине бурмотіння. «Ми – українські студенти, що втекли від більшовиків з Києва». Галя жахається, чи я не збожеволів, ляпаючи одверто про нас, незнайомим людям, у військовому. Вона, безперечно, не помітила рятівного маленького значка, але обличчя низенького враз прояснюється, і він приязно каже. «Отак треба було одразу казати, а не плутати назви сіл, яких ви не знаєте». До нашої фури підходять інші військові, починають розпитувати про Київ, Вінницю, про становище в тих селах, через які ми проїхали. Галя вже отямилась, радісно усміхнулася і докладно відповідає на всі запитання.
«Вибачте, а хто ж ви такі?» – не втерпів я, щоб не спитати. «Ми передовий загін української армії», – рекомендується низенький і незабаром пускає нас з миром. Коли фура рушає, він каже на прощання, жартома погрожуючи Галю казівним пальцем. «А ви, панно, будьте обережнішою, щоб не спіткала вас доля Жені Клепачівської». Розпитувати про долю Жені, яку Галя добре знає, пізно, і Галя сама до себе каже замислено. Невже бідна Женя піймалась? Тиждень тому вона мала повернутися з Кам'янця, і на Галинине обличчя лягає тінь смутку. Сонце вже підіймається до зеніту і починає добряче припікати, коли ми без усяких пригод і тривог під'їжджаємо до станції Сербинівці. Це, власне, прифронтова смуга, бо на схід є тільки одна – станція Комарівці, за якою точиться вже кілька днів бій за Жмеринку. Важливий, залізничний, а через те й стратегічний вузол. Відтіля чути артилерійську канонаду, що долинає сюди далеко виразніше, ніж позавчора ранком у Вінниці. Але в самих Сербинівцях тихо і мало що нагадує про війну. Лиш на колії попихкує невеликий панцирний паротяг з двома запанцированими вагонами, що прибули сюди з-під Жмеринки по боєприпас. Біля паротяга сидить на коні козак у шапці з довгим червоним шликом і розмовляє про щось із літнім машиністом у кашкеті з військовою жовто-блакитною кокардою, котрий висунувся з віконечка паротяга. Зовсім мирна ідилія. Вершник на стародавньому коні і вершник новітнього металевого коня, що не боїться ні шаблі, ні кулі. Мирну ідилію доповнює галицький стрілець в австрійському однострої, який сидить без зброї на фурі і поганяє двох конячок кудись від станції в поле. Коло маленького станційного перону стоїть пасажирський поїзд, складений із хоч і пошарпаних, та все ж пасажирських, а не товарних вагонів. Так і правду сказав Саранча. Від Сербинівців уже почався пасажирський рух на захід, до Проскурова, куди нам і треба. Прощаємося наспіх з мовчазним фурманом, котрий щасливо довіз нас сюди. Шкода, що нема чим віддячити дядькові, окрім радянських метеликів, котрі на території УНР не ходять. Та хай йому віддячить за нас Бог і Україна, бо чуємо з перону другий дзвінок і біжимо встигнути вскочити у якийсь вагон. Хоч у вагоні ми й знаходимо місця, але тут досить таки людно, і я не можу зійти з дива. Куди про що їдуть люди в такий неспокійний час? Військові, міщани, селяни, навіть один молодий піп із срібним хрестом на грудях. Ну хай військові, воєнний час, і кому ж, як не їм, їхати при фронтовій смузі, а іншим чого? До Проскурова посіль. Сірники та мануфактуру, яких нема на селі. Отже, і тут, виходить, спекулянти завелись. Цебто звичайні перекупки, котрі в цей непевний час, коли так часто змінюються влади, воліють більше вдаватись до натурального обміну, чи, як кажуть селяни, до минджі, ніж до грошового торгу. Я розглядаю військових. Одяг на них строкатий. Старі злинялі гімнастерки, приношені френчі, а одного, мабуть, старшину я бачу в білій полотняній сорочці з пришитим синім тризубом на лівому рукаві. Така ж строкатість і на головах, шапки з шликами захисного кольору, старі кашкети з жовто-блакитними кокардами, цією єдиною ознакою, що це вояки української армії. А в одного металевий французький шолом з намальованим жовтою і синьою фарбами тризубом. Видати кепські справи в українських інтендантствах. Де нового брання чортма, а старий слід було б викинути на смітник. Далебі частини робітничо-селянської червоної армії, які я не раз бачив у Києві, далеко краще екіпіровані, ніж вояки дрібно-буржуазної Української Народної Республіки. У вагон виходить усатий статичний кондуктор з компостером у руці. «Ваші квитки, панове добродії!» – каже він густим басом, що знає собі ціну. Пасажири дістають квитки і подають поважному представникові української залізниці. У мене, Галі, квитків нема, але нас це не турбує. Їдемо ж бо українською залізницею, та ще в українських справах. Ваші квитки, панове. Як це так, не маєте квитків? Це вам не совдепія, щоб на дурничку їздити державною залізницею. Розумієте, товаришу? Хоче пояснити наше становище Галя, але кондуктор аж пересмикнув від слова «товариш». Який я товариш? Товариші були та повтікали, і більше сюди не повернуться. Гримає він на весь вагон і, обернувшись до попереднього відділка, гукає. Ей, хто там є з військових, щоб спровадити цих товаришів до коменданта Проскурові? Відтіля виходить дебелий козарлюга з рушницею, питає кондуктора. Оцих?
«Цих-цих!» – киває головою кондуктор і йде далі, задоволений, що виконав своє призначення і впіймав двох червоних зайців. «Ідіть на моє місце, а я тут сяду», – каже до молодиці козаків, мощується поруч мене, ставлячи між колінами рушницю і недобрим поглядом з-під лоба, позираючи на нас. Я починаю пояснювати козакові, що слово «товариш» – давнє українське слово, яким користували ще запорожці, котрі казали «пане товаришу, панове товариство», і «ми студенти», так звертаємось один до одного, але мої докази мало впливають на нього, бо слово «товариш» викликає в нього таку ж підозру, як у Києві звернення «пан Добродій». Зайшов такий час, коли звичайні людські слова стають матеріалом для обвинувачення. «У комендатурі розберуться, що й до чого», – уриває мою красномовність. І замовкає до самого Проскурова. Я і Галя привернули до себе увагу всього вагону. Всі з цікавістю дивляться на нас. Дехто підходить аж з дальнього кінця вагону, щоб глянути на тих, котрих спіймали. І я ні в кого не бачу співчуття до нас. Напружені Галині нерви, що попустили були всі гальма, не витримують. Очі зволожились, на них виступають сльози, а далі Галя голосно плаче, і її плач переходить у розпачливе ридання. Ще й пак. Перейти вдало всі небезпечні рубікони і опинитись на своїй території під вартою. Таки під вартою, бо суворий козак не спускає з нас очей на всіх станціях, де поїзд спиняється. Цьому бувалому в бувальцях воякові незрозумілий плач, відобрази навпаки. Він сприймає рясні галані сльози, як пізнє каяття запроданої більшовикам душі, що чекає тепер на заслужену тяжку розплату. І через те, коли поїзд спинився в Проскурові, він наказує нам іти з ним та не тікати, бо пристрелить як собак. Кондуктор стоїть на пероні біля вагону, і коли козак, виставивши наперед рушницю, веде нас повз нього, переможно дивиться, певний, що в комендатурі нам воздадуть за правилом Катюзії по заслузі. У вокзальній комендатурі козак здає нас молоденькому комендантові у білій полотняній гімнастерці з синім тризубом на лівому рукаві і каже: «Ці двоє щось дуже товаришкували у вагоні і їхали без квитків». Комендант киває головою і відпускає козака. Це видати справжній комендант, старшина, а не просто національно свідомий студент, як я торік у Мелітополі. Біля нього стоїть другий старшина у вицілому френчі і читає наші студентські посвідчення та мою посвідку з Укрцентрагу, яку я теж зважив за потрібне показати. Прочитавши напис на печатці «Українська соціалістична Совєтська Республіка», він морщиться і з огидою промовляє: «Сифілістическая Советская Республика». Галя показала на дні своєї торби нелегальну кореспонденцію, на яку молоденький комендант тільки глянув і схвально кивнув головою. Мабуть, йому не первина спроваджувати і приймати дівчат з таким небезпечним багажем. «Ну, тепер ми вже вільні?» – питає Галя, усміхнувшись крізь сльози від недавньої образи. «Розуміється, вільні!» – усміхається комендант. «Я випишу вам перепустки і дам квитки до самого Кам'янця, щоб знову часом не трапилась така прикрість. Не дивуйтесь, панно, людям за короткий час, коли вони побачили, що той більшовицький соціалізм, ненависне все, що про нього нагадує. Я належу до партії українських соціалістів-революціонерів і з сумом констатую, що люди гидують тепер навіть словом «соціалізм». Так його спаплюжили більшовики. До речі, чи ви знаєте, що сталося у Жмеринці тиждень тому з Женею Клепачівською?» «Що? Кажіть, це моя подруга!» – враз прохопилась Галя. І комендант оповідає, як тиждень тому загинула Женя в Жмеринці. Її затримали чекісти на пероні вокзалу. Простецький, такий же, як і в Галі, зовнішній вигляд, з такою ж торбинкою в руці. Спочатку ніби розвіяв у чекістів підозру, і вони пустили Женю. Але пройшовши кілька кроків, Женя обернулась назад. І це вирішило її сумну долю. Женю взяли в ЧК, відкіля вона вже не вийшла. Це розповідала наша людина, яка бачила здалека цю трагедію. Пробралась манівцями, які ви, Жмеринки, до нас. І принесла цю сумну звістку, важко зітхнув комендант. «Уявляю, що з нею робили в ЧК», – зажурено промовила Галя, низько схиливши голову. «Це навіть важко уявити, бо більшовики перевершили своєю жорстокістю всіх своїх попередників. Це вони показали ще в Крутах», – сказав категорично комендант, з вигляду видати не жорстока людина, але не без бравади додав: «Ну, та ми й тепер з ними не панькаємось. За Женю вони ще заплатять нам не один раз». Безперечно, мені жаль Женю Клепачівську, хоча ніколи не бачив її в житті. Але подібних до неї знаю. Такою ж є й Галя.
з якою мене зв'язала триденна небезпечна мандрівка. Але мені стає ніяково від останніх слів коменданта, і я мимоволі думаю. Невже демократичній українській владі треба бути такою жорстокою, як її вороги? Ні, мені б не хотілося, щоб симпатичний проскурівський молоденький комендант обернувся на ката, ставив би зловлений більшовицьких агентів до стінки і насолодою помсти розстрілював би їх в притул. Сучасні читачі цих рядків подумають про мене по-різному. Одні скажуть, м'якотілий інтелігент і безхребетник, через яких ми в ті вирішальні роки не здобули незалежності. Інші поміркованіші скажуть, він, цебто я, в той жорстокий час не пройнявся жорстокістю і лишився таким, яким пустила його природа у великий життєвий тираж. Не беруся тепер судити, на чиєму боці правда. Може, мали рацію ті й ті. Знаю лише, що жорстокість і непримиренність були, є й будуть до кінця мого життя чужі мені і далекі. Я не толстовець, що не противиться злу, але я певен, що не доведе до добра наслідування найгірших рис своїх супротивників. За що ж тоді боротись і вважати своїм життям? Адже зло навіть під українським національним прапором, виголошене українською мовою, все ж лишається злом. Не беруся писати рецептів чи радити якісь інші шляхи. Хай це роблять майбутні борці за наше національне місце під сонцем. Але хочу вірити, що те місце не буде залите кров'ю, і сонцю не буде соромно кидати своє ясне проміння на нашу оновлену землю. Мене ж особисто сьогодні задовольнить і те, що пишу правдиво, не оглядаючись ні направо, ні наліво, описую події тих буремних літ так, як я їх бачив і розумів. А висновки з прочитаного хай зробить читач, хай сперечається з іншими читачами, гудить або хвалить написане, бо ж, як кажуть, у суперечці народжується істина. Прощаючись з нами, комендант похопився. А чи є ж у вас гроші на перший час? Та є, тільки ж це більшовицькі метелики, які не ходять тут, відповіла Галя, і комендант одразу запропонував. Давайте сюди ці метелики. І обміняв наші радянські рублі на українські гривні. Ці метелики нам ще знадобляться в роботі. І хитро підморгнув. Через годину ми сіли у поїзд Проскурів Кам'янець-Подільський. І знову Кам'янець-Подільський. Було близько 7-ї вечора, коли поїзд опинився перед пристойним, але не таким великим, як годилося би для тимчасової столиці Української Народної Республіки, вокзалом. Ах, ця підолашна УНР, державні межі якої то звужувались до мінімуму внаслідок війни на двох фронтах – радянському і польському, то знову поширювались на схід, так і не дійшовши вже ніколи до свого максимуму. Була колись п'єса Мамонтова «Республіка на колесах». Але ця назва більше пасувала до уряду цієї республіки, директорії та її міністерств, котрий ніде не міг наріти собі місця. Відступивши в лютому 19-го року з Києва, уряд УНР на короткий час отаборився у Вінниці, але недовго йому пощастило розкошувати у вінницьких готелях, бо у зв'язку з наближенням фронту довелось перекочовувати до Кам'янця-Подільського. Але відтіля треба було кочувати до Рівного, щоб не опинитись одрізаним у глухому закутку від армії. Весняний наступ польського генерала Галера на Волинь і Галичину змусив забиратись і від тіля. На початку літа директорії, міністерствам і штабам випало осісти на залізничних коліях Волочиська, цієї останньої станції на колишньому кордоні Російської імперії і Австро-Угорщини, бо з заходу підходила польська армія Галера. А зі сходу переможно наступала Червона армія. Не інакше, як хоробрість одчаю опанувала стиснуту в таких лещатах поріділу армію УНР. І вона не тільки перестала відступати, а й почала наступ, що закінчився тріумфальним входом її в Київ. Після здобуття Проскурова численні урядові поїзди вискочили з Волочиської пастки і через вузлову станцію Гречани подались до Кам'янця-Подільського, де, звикнувши бути на колесах, міністерства так і лишились у вагонах, на запасних коліях. А саме місто знову стало тимчасовою столицею УНР.
Я і Галя вийшли з поїзда і тут же на пероні розпрощалися, міцно потиснувши одне одному руки. Попрощалися назавжди. Я й досі не знаю її дальшої долі, бо в друговерті наступних років одних спіткала доля Жені Клепачівської, другі загинули не тільки від ворожих куль, скільки від тифу, треті змило з рідної землі, розсіяло по 4 континентах світу, четверті стали на радянську платформу, серед яких опинився я, дожившись бідою до теперішніх днів. Але хто в липневі дні 19-го року міг би передбачити свою особисту долю і долю всього того руху, що захопив нас усіх ще 17-го року? Року пробудження від 200-літньої летаргії нашого народу, коли він з безформної етнографічної маси став перетворюватись у націю. Де ж же служив українській артилерії Петро Панч, один з майбутніх основоположників української радянської прози? Добровільно вступив у кінний полк імені Костя Гордієнка, Олександр Копиленко, майбутній соловей української радянської поезії Володимир Сосюра, за його віршованим свідченням. І пішов я тоді до Петлюри, бо у мене штанів не було. Скільки нас отаких попід муром від червоної кулі лягло? І завзято воював у 3-му гайдамацькому полку. Та й світової слави кінорежисер Олександр Довженко брав участь як козак гайдамацького куреня в штурмі Київського арсеналу, де більшовики зняли повстання проти Центральної Ради. Та й тихомирний Павло Тичина оспівав похорон у Києві на скульдовій могилі замучених у крутах гімназистів та студентів. 30 мучнів українців поховали тут. А далі вигукнув у 2-му вірші: «Стоїть сторостерзаний Київ, і 200 розіп'ятий я». Про це цнотно мовчать у своїх біографіях чільні представники української культури та їхні біографи і критики. Гадаю, що Юрій Смолич міг би сказати про себе і свою участь у тому русі більше, ніж натяками у своїх мемуарах. Не дарма ж, бо він вклав у вуста одного свого героя оповісті «Фальшива Мельпомена» такі значущі слова: «Це тільки випадок, що ми з тобою не лежимо кістьми десь під Крутами чи під Жмеринкою, бо то був час, коли ми ладні були життя своє віддати за ту романтику». Чи не найправдивіше з усіх майбутніх видатних діячів української радянської культури написав Остап Вишня, котрий 19-го року в Кам'янці-Подільському виступив з фейлетонами під псевдонімом Павло Грунський в офіціозі «Україна» та в інших газетах УНР. А пізніше в одній із своїх ранніх вишневих усмішок писав: «У 19-му році був я у Кам'янці. Питаєте, чого? Та того ж, чому там були й ви? Чи не скидається те, що я пишу оце, на наказ, той паскудний донос, яким дуже люблять користуватись наші часи ті офіційні особи, котрим за їхнім службовим становищем належить копирсатись у біографіях українських культурних діячів? Ні. Це історія, яку не годиться редагувати, підтягуючи її до ідеологічної кондиції, замовчуючи про одне, викреслюючи друге і додаючи третє, якого взагалі не було. Історичні факти лишаються фактами. Їх можна по-різному пояснювати, але не замовчувати. Цього вимагає історія як наука і елементарна етика як основа всякої порядності, без якої неможлива чесна праця. До того ж пишу про людей, яких уже нема серед живих, окрім Панча і мене. А, як каже Святе Письмо, мертві страху й сорому не ймуть. Та чого боятися або соромитись живим і мертвим? Діло, як кажуть, давнє. Я особисто ніколи не приховував свого перебування в українській армії і на закиди офіційних особ: «Ви ж таки були і петлюрівським офіцером». Завжди виправляв: по-перше, був козаком, а не старшиною. По-друге, не петлюрівської, а Української народної армії. Та це все одно, адже командував цією армією Петлюра, кажуть мені. Але на це у мене є свій аргумент. Ні, не все одно. Адже ви не називаєте Червону армію тих часів Троцькійською, а її вояків троцькістами. Хоч командував тією армією Троцький. Крити моїм опонентам нема чим. І дискусія припиняється. Прискіпливий мій критик скаже: «Та що ж, за вами виходить, що всі українські культурні діячі були петлюрівці?» І на це скажу: слово «петлюрівець»
не українське слово. Його накинуто нам зовні. Ніхто з військових, урядовців, діячів науки і мистецтва, тих вікопомних літ, так не називав себе, бо служили вони не Петлюрі, а ідеї національного відродження України. Якщо за тих років, коли вирішалось майбутнє України, вони не стояли на радянській платформі, то цьому винні не вони. Тут, до речі, буде нагадати фразу з спогадів старого більшовика Миколи Скрипника, яку цитую з пам'яті, бо хоч Скрипник і реабілітований тепер як більшовик і державний діяч, та його спогади, надруковані в 20-х роках, стали тепер пропащою грамотою, і їх ніде не знайдеш. Отже, Скрипник писав: «Хто боронив проти нас Київ у січневі дні 18-го року? Адже полки Центральної Ради здебільшого розкладались і оголошували нейтралітет, або навіть переходили на наш бік. Київ боронили протягом 10 днів, в основному загони вільного козацтва, наспіх сформовані з українських робітників Батиєвої гори, Куренівки і Лук'янівки. Невже ці робітники хотіли реставрації влади капіталістів і поміщиків на Україні? Безперечно, ні. Вони хотіли того, чого й ми, але в Центральної Ради була, хоч і погана, програма в національному питанні. А в нас, більшовиків, не було ніякої програми. Розпрощавшись з Галею, я подався на запасні колії шукати вагони міністерства, шляхів, у якому служив за гетьмана, сподіваючись знайти там знайомих урядовців і через них зорієнтуватись у нових для мене обставинах. Мені довелося чимало походити між валками пасажирських вагонів різних міністерств, перш ніж натрапив на валку Міністерства шляхів, де в окремому вагоні третього класу містився й мій фінансовий департамент. Між небагатьма тепер знайомими урядовцями департаменту, що кочуючи добирали способу керувати фінансами різних шляхів України, я здибався з діловодом Пархоменком, з котрим зблизився ще в Києві. Частина урядовців тут же мешкала на горішніх полицях, але Пархоменко підшукав собі кімнату в місті, куди й повів мене заночувати, кінчивши роботу. Ми пройшли з півкілометра бруківкою повз городи, що пролягли між вокзалом і першими будинками нового плану, цебто нового міста, відокремленого маленькою річкою Смотрич, на дні глибокого провалля від старого міста, що являло собою старовинний кам'янець подільський. У двоповерховому будинку, наповненому вщерть наїжджими тимчасовими квартирантами, була ж на першому поверсі комірчина Пархоменка, до якої тільки-но пройшла чутка, що через фронти й усякі небезпеки прибув хтось із більшовицького сходу. Почалась справжня проща мешканців із цього й сусідніх будинків. Кого тут тільки не було. Навіть троє охтирців прибігли розпитати мене про долю своїх родичів і знайомих, покинутих аж на протилежному кінці Наддніпрянщини. Один із них був студент, представник дуже поширеного в Охтирці прізвища Курило, відомий не стільки тим, що був син дрібного крамаря, скільки цілою плеядою негарних рідних сестер, прозваних у місті гадючі голівки. Другий був колишній вахмістр Уланського полку Кушніренко, батько мого гімназіального однокласника. Третій, колишній корнет цього полку, був відомий тільки тим, що одружився з одною із гарненьких охтирських панночок Мартинович. Незважаючи на свої українські прізвища, ніхто з них не виявляв особливих симпатій до українського національного руху, коли почалась революція. Але потреба тікати з кимось від більшовиків зв'язала їх із загонами директорії і змусила опинитись аж на крайньому заході України, одночасно й українізувавши цих недавніх малоросів. Розпитуючи мене про Охтирку, всі вони говорили українською мовою, якою нехтували в Охтирці. Але що я міг їм сказати про їхніх родичів та знайомих, коли виїхав відтіля ще раніше від них? Хіба тільки передати випадкові чутки, що доходили до мене зрідка, з рідних місць? Одна з таких чуток була про сумний кінець Василя Головинського, мого товариша по помешканню в Києві, і дальших мандрах. Розв'язавши винниченківську проблему чесності з собою, тим, що не заплатив за харчування голові нашої своєрідної комуни на Фундиклеївській вулиці, пані Драгомирецькій, Василь подався в рідні Палестини і дістався до містечка Тростянця, де йому дальшу дорогу перепиняв Денікінський фронт. Отут би йому і перечекати, поки фронтова буря перекотиться далі. Але Василеві так кортіло побачити рідні місця, що він зважився пройти останні 18 кілометрів пішки, байдужий до того, хто тепер володіє Охтиркою. Білі,
чи червоні. Для тих його постать у студентській уніформі видалась вельми підозрілою. І хтось, точно невідомо, зустрівши Василя на дорозі між двома ворожими арміями, на всякий випадок розстріляв його, так би мовити, для профілактики. Ця чутка справила на охтирців, які знали Василя як вічного гімназиста, гнітюче враження. Пожурились, позітхали і нарешті пішли. Уже почало смеркатись, коли всі відвідувачі розійшлись, і ми з Пархоменком лишились удвох. Родом із Полтавщини, на кілька років старший від мене, але ще не одружений, він був досить флегматичний, але дуже наполегливий у своєму прагненні вступити до університету і здобути вищу освіту. У гетьманському Києві він не залицявся до дівчат, не вельми цікавився й політикою, весь вільний час віддаючи підручникам, щоб скласти екстерном іспит за гімназію. Вимушене кочування з міністерством стало на перешкоді до здійснення його давньої мрії і спричинилось до того, що він став уважно стежити за політичними подіями, від розвитку яких залежало, коли він знову зможе взяти за підручники. У розмові зі мною Пархоменка цікавило насамперед, чи стоять іще на місці Києві, Українські та Володимирські університети, чи не скасували і більшовики, і що сталося з чотириповерховим будинком нашого міністерства шляхів. Відповівши на швидку на всі його малозначні питання, я попросив Пархоменка поінформувати мене про становище в Кам'янці і взагалі на території УНР. Важко зітхнувши, Пархоменко поволі звільнився від своєї флегматичності і став жваво розповідати, якої біди зазнали всі співробітники фінансового департаменту в своєму кочуванні з місця на місце. Особливо скрутно стало у Волочиську. З одного боку натискають поляки, і вже чути дальню канонаду їхньої артилерії. А з другого боку, з Чорного острова приперли нас усі більшовики. Ну просто надходить край усьому. То ці не тільки повиганяли з вагонів інтендантів та військових писарів, а й усім чоловікам з міністерств пороздавали рушниці. І сам Петлюра повів у наступ ще не муштроване військо. «Бий тебе, Божа сила!» Узяв рушницю і я, хоча зроду не тримав її в руках. Оповідали потім полонені, що більшовицький розвідувальний літак, побачивши на коліях Волочиська і Підволочиська силу силенну потягів, вирішив, що до нас прибули свіжі підкріплення і повідомив більшовицьке командування, котре наказало своїм частинам відступати. Отак, спільними зусиллями ми одігнали більшовиків. А тут і справді наспіла підмога. Галицька армія стала переходити через Збруч, за яким поляки вже не переслідували. Почався наш загальний наступ, коли невдовзі звільнили Кам'янець і здобули Проскурів. Тепер і ми, урядовці міністерств, зітхнули спокійно. У нас забрали назад рушниці і розпустили по міністерствах на роботу. А за кілька днів усі міністерства і штаби шугнули через Гречани в Кам'янець, де й осіли по цей день. Проте й тут мало не спіткало всіх лихо. Захоплене першими перемогами українське військо успішно розвивало наступ на схід, південь і північ. Здобуто Могилів-Подільський, обложено Жмеринку. А тут якась більшовицька частина прорвалась із Старокостянтинова, захопила Проскурів, де повбивала в шпиталях поранених і хворих козаків, і швидким маршем кинулась до Кам'янця, щоб одним ударом покінчити з урядом і тилами нашої республіки. У місті знялася паніка, а в міністерствах стали готуватись до втечі на мобілізованих селянських возах у Румунію, бо більше тікати не було куди. Кам'янець, наша тимчасова столиця, був, власне, безборонний. Усі бойові частини на фронті, а в місті тільки формується кіш охорони республіканського ладу, цебто звичайна міліція. Та стали прибувати рекрути до запланованого першого рекрутського полку, складеного із молодиків призивного віку, яким ще треба пройти добрий вишкіл, перше ніж вони являтимуть собою хоч трохи боєздатну силу. Лише в селі Смотрич, за 16 кілометрів від Кам'янця, стояла Житомирська юнацька школа, єдина з військових шкіл, що зціліла після численних боїв, і тепер спішно готувала старшинські кадри для української армії. Її і кинуто тепер на зустріч більшовицькій групі без усякої надії, що її поталанить оборонити Кам'янець. Катастрофа була б неминуча, якби не нагодився своїми січовими стрільцями полковник Роман Сушко.
наказавши стрільцям зняти з себе всякі українські відзнаки та намагатись говорити між собою по-російському, проходячи через українські сили, називати себе совєтським полком, Сушко вдало зайшов у тил більшовицької групи і ударив на неї в той час, коли юнаки житомирської школи, розсипавшись ріденькою лавою під містечком Лянцкорунню, ледве відбивали ворожі атаки. Несподіваний удар з тилу враз прохолодив більшовицьке завзяття. Застукані між двома вогнями, втративши зв'язок із тилом і не маючи ніякого уявлення про сили супротивника, більшовицькі командири розгубились, а червоноармійці кинулись у розтіч. Полковник Сушко перехопив ініціативу бою і залишив більшовикам для відступу тільки одну щілину через глибокий яр. А на горі, з обох боків яру, поставив замасковані кущами кулемети. Скільки тут було посічено стрілецькими кулями очманілих червоних вояків, не злічити. Решта, не бажаючи лягати трупом у цій щілині смерті, підняла вгору руки і віддалась на ласку й розправу переможців. Комісарів, командирів і євреїв, як водиться, розстріляли. Червоноармійців, росіян і мадярів очмагали шомполами і пустили на чотири вітри. А полонених українців, нещодавно мобілізованих парубків із Чернігівщини, взяли до війська, перевівши їх через свій рідний іспит, що нагадував дуже давній прийом до Запорізької Січі. Замість питати, чи віриш ти у Бога, перехрестись та прочитай «Отче наш». Тут ставили тільки одне питання. «Як ти гадаєш, що треба робити з комуною?» «Комуну треба розігнати», – відповідали бадьоро хлопці, раді, що залишили живі. Цієї відповіді було досить, щоб кожного записували в якийсь курінь та сотню і повертали йому зброю. Отак було ліквідовано більшовицький прорив, що мало не покінчив з існуванням УНР. Наступ Галицької армії на Житомир-Волинь усунув повторення такої небезпеки з півночі. «Бий її, сила Божа!» Закінчив свою розповідь Пархоменко, і ми вже хотіли було лягати, коли Пархоменко, пригадавши, що я колишній козак 2-го Запорізького полку, сказав: «А ти знаєш, що твого полковника Болбочана 3 дні тому розстріляли в Балині?» «Як? Хто розстріляв? За що?» Не повірив я своїм вухам, аж підвівся з постелі. «Його судив державний суд за спробу державного перевороту». «За спробу державного перевороту? Засудив український військовий суд полковника Болбочана?» Це ніяк не вкладалося в моїй голові. Я став розпитувати Пархоменка про все, що міг віддізнатись із газетних повідомлень та всяких чуток про цю дивовижну подію. Полковник Петро Болбочан зовсім не скидався на авантюрника, як ті численні отамани, що рясно наплодились під час протигетьманського повстання. Не був він і звичайним офіцером колишньої російської армії, що пристав до українських формувань, бо не було куди податись під час розпаду старої армії на фронті і зв'язаної з цим анархії. Син сільського священника з Хотинського повіту Бесарабії, він мав, певно, в своїх жилах домішок молдаванської крові, бо зовні скидався більше на молдаванина чи навіть француза, ніж на українця. Проте, ще бувши юнкером Чугуївської піхотної школи перед Першою світовою війною, він зарекомендував себе свідомим українцем. За розповсюдження між юнкерами Шевченкового Кобзаря та сепаратистські розмови з товаришами, начальник Чугуївської школи загрозив Болбочанові шибеницею, але, зважаючи на успіхи його у військовій науці, залишив у школі. Улітку 17-го року, коли на фронтах почалось стихійне національне пробудження вояків, Болбочана вже примітили в усяких фронтових українських громадах та радах. Але проявив він себе як талановитий організатор і полководець лише у Києві в скрутні січневі дні 18-го року. Серед загального розгардіяшу і безладдя в столиці молодої Української Народної Республіки, коли так бракувало старшинських кадрів з доброю військовою освітою, недавній капітан російської служби Болбочан зумів утворити боєздатний, дисциплінований республіканський полк, згодом переіменований у 2-й Запорізький, котрий у складі дивізії генерала Натієва з національності Осетина пройшов переможним походом через усю Україну, випереджаючи німецьку армію, вдерся в Крим. Будучи прибічником європейського вигляду української армії,
Болбочан не перечив, коли його козаки, старшина під впливом національно-романтичних настроїв, носили шапки з кольоровими шликами, а на поголеній голові лишали запорізького оселедця. Сам же він був завжди у френчі, галіфе та кашкеті англійського зразка. Болбочан був не тільки кваліфікований військовий фахівець, пройнятий ідеєю самостійності України, а й політик правих поглядів. Його цілком влаштовувала система гетьманату, але органічно-українського, а не тої монархічно-російської української сумішки, якою була Скоропадщина, що спиралась на німецьку мілітарну силу і була до душі тільки російським або зросійщеним політикам і промисловцям. Через це, коли Національний Союз, готуючись до протигетьманського повстання, запропонував Болбочанові, котрий на той час командував усією дивізією, взяти участь у цій акції, Болбочан охоче погодився. Майже одночасно з повстанням січових стрільців-коновальця в Білій церкві Болбочан зняв повстання в Харкові і Полтаві. Його дивізія, швидко поповнюючись добровольцями, перетворилась у корпус і проводила успішні воєнні операції на лівобережжі, розпросторившись на заході до станції Гребінки, на сході до міста Сум. Ці операції проходили в складних і несприятливих умовах, коли на півдні активно виступив не тільки проти гетьманату, а й проти утвореної вже директорії УНР Махно, і самочинно діяли різні загони з невиразним політичним спрямуванням, а водночас перейшла демаркаційну лінію Червона армія, розпочавши наступ на Чернігів, Суми й Харків. Головний атаман військ УНР Петлюра, не бажаючи розпочинати війну з радянською Росією, наказав телеграфно Болбочанові вступити в мирні переговори з командуванням червоних частин, що наступали на Суми й Харків. На що Болбочан відповів: «З більшовиками я можу розмовляти тільки зброєю». Важко сказати, хто в тій ситуації мав рацію. Але безперечно, за непослухом Болбочана крилась не тільки ненависть людини правих поглядів до більшовиків взагалі, а й зневага військового фахівця до колишнього журналіста без усякої військової освіти, якої хвилі революції винесли на пост головного атамана військ УНР. Під тиском переважних ворожих сил запорізький корпус Болбочана мусив з боями уступатися з лівобережжя. Під час перебування корпусу у Кременчуці Болбочана знято з командування корпусом і полишено без нового призначення. Неслухняний полковник опинився в Станіславі на Західній Україні і змушений був байдикувати в станіславських кав'ярнях, коли на фронтах точилась запекла війна з червоними і поляками, і так потрібні були досвідчені бойові командири. Хтось із командного оточення Петлюри вказав на таку ненормальність становища Болбочана, коли почався літній наступ армії УНР, і Петлюра запропонував Болбочанові їхати до Італії, приймати там українських вояків-полонених з часів Першої світової війни. Це дивне призначення з багатьма нерозв'язаними проблемами Болбочан сприйняв як бажання керівних кіл УНР позбутись його на Україні. Одначе погодився на нього, лиш попросив дозволу попрощатися зі своїм запорізьким корпусом, що на той час бився під Проскуровим. Козаки й старшини запорізького корпусу з ентузіазмом зустріли свого улюбленого командира. Але Болбочана раптом арештувала спеціально послана частина. Його віддано під військовий суд за змову з українським поміщиком Шрагом та ще кількома правими політиками, котрі, спираючись на запорізький корпус, мали вчинити державний переворот, скинути соціалістичний уряд УНР, що складався тоді з українських соціал-демократів та соціалістів-революціонерів, і створити тверду владу правої орієнтації. Слідство і суд відбулись найдивовижу вельми швидко, і засудженого Болбочана без зайвих зволікань розстріляно на станції Балин неподалеку від Кам'янця. Не берусь вирішувати, наскільки серйозна була змова Болбочана, та чи була вона взагалі. Безперечно, Болбочана людину правих поглядів не могла задовольняти безпорадна діяльність тодішнього уряду УНР, соціалістичність якого не раз підкреслював у своїх виступах Петлюра. Нема сумніву й тому, що Болбочан таїв глибоку образу на Петлюру за свою вимушену бездіяльність у Станіславі. А нове, ефемерне призначення тільки підсипало солі на незагоєну душевну рану. Проте мені здається, що Болбочан був досить розумний, щоб не бачити в усякій спробі державного перевороту серед тодішнього безголів'я страшну небезпеку для української державності, яка зовсім недавно мало не зазнала цілковитого краху.
Так чи так, а розстріл Балбочана свідчив про великий брак державного розуму в тодішніх діячів УНР і водночас продемонстрував нашу кляту національну рису, прагнення до самознищення, котра так дошкульно проявилась через багато років у боротьбі бандерівців з мельниківцями. Ходили чутки, що дружина члена директорії Макаренка намагалась урятувати Балбочана і кинулась просити про це Петлюру. Але той саме в цей час спішно виїхав на фронт, що дало підстави припускати, ніби Петлюра, подібно до Пилата, вмиває руки у ганебній судовій розправі з Балбочаном. Подейкували також, що й судді, котрі поквапно ухвалили Балбочанові смертний вирок, складалися з полтавських судових фахівців-малоросів, для яких український патріотизм Балбочана був украй антипатичний. Оповідали, що розстріляли Балбочана вже в божевільному стані. Бідолаха не міг сприйняти нормальним розумом того безглуздя, що привело до його загибелі, не від ворожої кулі, а від рук української військової влади, до створення якої він так багато зробив у критичні часи. Пархоменко вже міцно спав, а я ще довго не міг склепити очі, вражений його розповіддю про фатальний кінець Балбочана. Переді мною все ще стояв цей стрункий полковник з французькою борідкою, що, приклавши долоню до дашка, кашкета, пропускає перед собою курінь за куренем, сотню за сотнею другого запорізького полку під час військового огляду. Вранці Пархоменко спитав мене: «Так що, може, влаштуєшся знову в нашому міністерстві? Я поговорю з Тимошенком, який тепер керує фінансовим департаментом замість Чирка, і він охоче візьме тебе. Чи ж я пройшов через стільки небезпеки з Києва до Кам'янця тільки для того, щоб знову як торік підшивати канцелярські папери у фінансовому департаменті і спати не в своїй кімнаті на Кузнечній, а на горішній полиці третьокласного пасажирського вагона Міністерства шляхів. Але торік я служив у фінансовому департаменті, щоб заробляти на прожиття і учитись. Тепер же вчитись далі неможливо через часте перекочовування Міністерства УНР з місця на місце». І я відповів Пархоменкові: «Та ні, я таки, мабуть, знову вступлю до війська». «Козаче, позір май, коли ти любиш рідний край». Ці слова я взяв із віршами Коли Вороного, написаного в урочисті дні вступу війська директорії до Києва після перемоги над білими офіцерами, останніми оборонцями Скоропадського. Слово «позір» узято з галицької військової термінології, що означає в команді української армії слово «струнко». Мабуть, Микола Вороний узяв це галицьке слово, широко вживане в січовому стрілецтві, як поняття дисциплінованості і відданості своєму військовому обов'язку, чим так визначились саме січові стрільці. Якщо мені не бракувало любові до рідного краю, зате бракувало охоти до військової служби та муштри, котру я не злюбив ще з часів воєнного строя в двох останніх класах гімназії. Але позір май, коли ти любиш рідний край. Це спонукало мене торік кинути університетське навчання і піти самоохотою до війська. Це ж саме підказало мені й тепер зголоситись до кам'янецького коменданта міста, тим більше, що мій вік був саме призовний. І не до лиця було мені, прикриваючись посадою в міністерстві, уникати свого військового обов'язку. Побачивши моє студентське посвідчення, комендант одразу написав мені призначення до Житомирської юнацької школи. Це вкрай не подобалося мені, бо означало, що я надовго зв'яжу свою долю з військом. Стану в дальшому не філологом або істориком, а військовим фахівцем навіть тоді, коли вже мине небезпека для суверенності України. Але сперечатися з комендантом не випадало, тим більше в цей день, коли всі були піднесені телеграмою, що Жмеренку здобуто, і українське військо переможно підступає до Вінниці. З комендантським призначенням я подався пішки до села Смотрич, що лежало за 16 кілометрів від Кам'янця. Там тимчасово перебувала Житомирська юнацька школа. Десь пополудні я вже був там. Ця єдина, що заціліла після всіх злигоднів, юнацька школа мала три відділи – піхотний, кінний і гарматний. Мене, за моїм бажанням, зараховано до сотні з піхотного відділу. Контингент школи складався переважно з юнаків-житомирців, але крім них було чимало приблудних юнаків з інших, розбитих у боях шкіл і таких випадкових елементів, як я.
Загалом же склад юнаків щодо загального розвитку і рівня попередньої освіти був досить строкатий. У якійсь сотні піхотного відділу вчився тут і майбутній видатний поет Володимир Сосюра, якого я тоді ще не знав. Впадав у очі і дебелий юнак чех, котрий погано говорив по-українському, зате досконало знав мотив і слова латинської мови якогось сатиричного хоралу з порнографічним підтекстом, якого навчив співати юнаків своєї сотні в хвилини дозвілля. Вирізнялися із загальної маси юнацтва колишній студент Київсько-Українського університету, симпатичний Величківський і замріяний, ніжний, як дівчина-житомирець Яблонський. Ці два одразу зблизились зі мною, намагаючись усяко допомогти мені перший час у побутових справах, коли у мене не було ні своєї ложки, ні казанка, ні шинелі. Вони поклали мене на ніч спати між собою на сіні в клуні, бо вся школа містилася по селянських хатах. У клуні відбувались і лекції, без усяких научних приладь. Хоч як важко було обійтись без грифельної дошки під час вивчення траєкторії або фортифікації. Взагалі школа мала перейти до Кам'янця на постійне стале мешкання. А поки що в Смотричі два євреї-кравці невтомно шили для юнаків нову уніформу. Вона складалася із френча з відкотним коміром, на якому були сині петлиці з білим кантом, та галіфе і кашкета англійського зразка з синьою околичкою. Рано вранці сотні виходили в поле на муштру і гімнастичні вправи, що складались переважно із стрибків у довжину та через кобилу. Марширування супроводжувалось неодмінним співом якоїсь похідної пісні. І співати мали всі, незважаючи на наявність слуху чи голосу. Я сплохував у перший же день, не знаючи слів юнацької пісні. І сотник, що йшов поряд із сотнею, гримнув на мене. «Ей, ти, сині штани, чому не співаєш?» «Співай!» Я не був ще обмундирований і йшов у своїх синіх київських штанях, а сотник ще не встиг запам'ятати мого прізвища. Довелось як-так підспівувати. Бистра вода, береженьки зносить. Молодий козак, полковника просить. Звісно, прикро, коли тобі тикають і замість прізвища гукають сині штани. Але позірмай, коли ти любиш рідний край. Увечері кожного дня юнаки шикувались на сільському майдані до перевірки і молитви. Лунала команда «Струнко! На молитву шапки геть!» І молоді голоси досить злагоджено співали «Отче наш». Далі національний гімн «Ще не вмерла Україна». І нарешті Шевченків «Заповіт». Мабуть, жодна військова школа в світі не мала такого довгого співу під час церемонії вечірньої перевірки. Повторювана щодня пісня набридає і втрачає силу свого емоційного впливу. Чому би замість цих трьох обов'язкових номерів ритуалу не обмежитись короткою стародавньою козацькою молитвою, відомою з п'єси «Невольник», яка ще й досі збереглась серед кубанських козаків, нащадків запорожців? «Ой ти, Боже милосердний, Боже щирий, прещедрий, прославляєм твою милість! Боже, глянь на нашу щирість! Дай нам, Боже, дай з неба, дай, чого нам більше треба! Дай нам миру і спокою під могутньою рукою». Може, ця молитва була досить пацифійська і не відповідала завданню виховувати мужніх старшин для української армії. Бо моїй сотні, крім Величківського, її ніхто не знав. Але вона була далеко змістовніша за «Отче наш», співане до того ж слов'янською мовою, і не забирала стільки часу ввечері, коли стомленим за день юнакам хотілося мерщій покінчити з церемоніалом і відпочити. Щодня надходили радісні повідомлення. Після падіння Жмеринки впала Вінниця, Козятин, і українське військо успішно просувалось далі, в напрямку Фастова. На Південному фронті здобуто Вапнярку. На сході наші частини підступили до Умані і Білої церкви. На півночі Галицька армія здобула Бердичів і Житомир. Поляки, захопивши на Волині Луцьк, Рівник, Крем'янець, а на Поділлі, дійшовши до Збруча, спинились. І з ними укладено перемир'я. Про недавні бої з ними нам, юнакам, нагадував лише один полонений польський жовнір, що був помічником шкільного кухаря і носив до похідної кухні воду та дрова. З усього видно, він був цілком задоволений своєї неволі, де йому не загрожувала ніяка небезпека. І завжди був ситий.
тож і на думці нема втікати до своїх зазбруч, хоча це було вельми легко здійснити. Чим раз більше мені ставало нудно в юнацькій школі. Якого дідька я тут без потреби муштруюсь? Давно засвоївши в цю нескладну військову науку, коли на фронтах довершується звільнення правобережної України, чи ж не на фронті моє місце в цей вирішальний час? Нічого нікому не кажучи, я одного дня по обіді спокійно вийшов за село і попростував до Кам'янця. Увечері я вже був у Пархоменка, дуже здивувавши його своєю появою. «Не про мене вчитись на старшину, коли з природи я рядовик», – пояснив я Пархоменкові своє дезертирство з юнацької школи. І додав, «Завтра з першим же поїздом їду на фронт. А сьогодні дозволь мені переночувати в тебе». Пархоменко радо запропонував мені розташуватись на своїй канапці, а я став розпитувати про свіжі новини. Позавчора в Жмеринці заарештовано отамана Бошка, коли він, прибувши туди з ешелоном своєї січі, вийшов прогулятись по перону. З наказу штабу дієвої армії комендант вокзалу і два польові жандарми схопили Бошка, але той вчинив опір, під час якого один жандарм вистрілив і вибив Бошкові око. Учора Бошка привезли до Кам'янця і посадили в тутешню в'язницю, а січ розформували. «Який отаман Бошко? Що за січ?» – не міг зійти я з дива. «Невже нічого не чув про цього дивака? Тоді слухай, що розповів мені мій земляк-старшина, котрого послали з таємним наказом до січі, де він мало не втратив життя». І Пархоменко став оповідати незвичайну навіть для УНР історію кошового отамана новітньої запорозької січі – Бошка. Небезпечний романтик. Для всієї армії УНР більшою чи меншою мірою була властива історична романтика, що позначалось у кольорових шликах та оселецях на поголеній голові. Але досить молодий ще старшина Бошко, що дослужився в царській армії до звання штабс-капітана, перевершив усіх і довів цю романтику до абсурду. Визначаючись неабиякою особистою хоробрістю і маючи деякі організаційні здібності, Бошко став помітний ще під час вуличних боїв у Києві в січневі дні 18-го року. Далі в складі кінного полку імені Костя Гордієнка він узяв участь у кримському поході Балбачана, де, як згадував у своїх мемуарах тодішній командир кінного полку Петрів, став намагатись відновлювати запорізькі звичаї. Отак, наприклад, у якомусь селі під Перекопом, коли його козаки прийшли до церкви колективно сповідатись перед Великоднем, Бошко наказав оголити шаблі, хай і вони каються, бо ж загубили не одне вороже життя. Так, мовляв, робили запорожці. Сільський Пописько, що приймав це гуртове каяття, страшенно перелякався від цього церемоніялу і став заникуватись. Під час протигетьманського повстання Бошко виринув у Катеринославі, де організував свій загін, назвавши його Запорозькою Січчю. Як і багато тодішніх отаманів, Бошко не визнавав над собою ніякої зверхності і діяв на свою подобу, страх і ризик. Згодом до Січі вступило багато отчайдухів, пройнятих такими ж романтичними чарами, як і їхній кошовий. Серед них було чимало одеських гімназистів, українців. Усі вони наслідували ідейні спрямування свого отамана, за якого готові були у вогонь і у воду. У Січі діяли запорозькі правила, які Бошко вичитав із оповідань Кащенка або вигадував сам нові. Заборонялися будь-які шури-мури з дівчатами, без дозволу кошового. Не можна було хильнути жодної чарки горілки. Боязкість вважалась за найтяжчий злочин. За будь-яке порушення запорозького статуту провинному належало одержати певну кількість ударів шомполом, що заміняло історичну кару киями на стародавній Січі. Подейкували, що коли Бошкова Січ перебувала тимчасово в Заліщиках і кілька старшин знадили січового панотця поїхати до веселих дівчат, Бошко, дізнавшись про таке страшне порушення цнотливих запорізьких законів, наказав зібрати на раду всю свою Січ і прилюдно всипати попові 20 шомполів. Покараний мав після екзекуції за старовинним звичаєм клонятись на всі сторони і казати – «Дякую, панове товариство, за науку!» Бідолашний панотець ледве зміг вимовити належну за ритуалом подяку,
а потім підібрав поли свої ряси і поспішив накивати п'ятами подалі від Божкової січі та її суворих законів. Сліпо наслідуючи все, що заведене було колись у запорожців, Божко радо відновив би і герці, що передували бою, але сучасна військова техніка не дозволяла цього, тож мусив обмежитись самим тільки дрочінням більшовиків. Язикаті козаки підлазили до ворожих позицій і на всі заставки лаяли нецензурними словами радянську владу та її вождів. Кожне таке дрочіння кінчалось, звичайно, шаленою стріляниною з обох боків, а Божко радісно посміхався. Роздратували таки чортів. Верхом приперченого міцного дотипу була складена в дусі відомого листа запорожців до турецького султана відповідь козаків і старшини Божкової січі, голові Раднаркому України Раковському, на його пропозицію скласти зброю і піддатись. Ця знаменна відповідь кінчалась характерною фразою. «Оте все, що ти писав до нас, Раковський, така ж сама правда, як і те, що Лейба Бронштейн не є жид». Радянський військовий літак розкидав від дозву Раковського в квітні 19-го року в районі Тирасполя. Це разом з іншими українськими частинами була приперта до Дністра Божкова Січ. А козаки Січі ретельно позбирали цю відозву, і згодом, коли почався літній наступ армії УНР, на звороті її надруковано в друкарні фронтової газети відповідь Божкової Січі. Український літак розкидав її над позиціями червоних частин. Не задовольняючись тими відомостями про запорозькі звичаї, що їх він міг вичитати в історичних оповіданнях Кащенка, Божко заходився вигадувати нові. Отак він запровадив правило – іти в бій голими, мовляв. Козак повинен здобути собі одяг у ворога, а свій лишити молодикам, що вступлять до Січі. Навряд чи в цьому керувався Божко інтендантськими міркуваннями, а тим більше відомостями з історії воїн, котрі зафіксували випадки психічно гнітючого впливу на вояків, коли ворог наступає голий. Для Божка мало значення тільки те, що свідчило про запорозьке завзяття – байдужість до власного добра. Навіть звичайне віддавання військової шани піднесенням долоні до шапки, запроваджене в усіх арміях світу, не влаштовувало Божка. Бо історичні лицарі славного війська Запорозького низового так не вітали один одного, і Божко вигадав новий спосіб віддавати шану, за яким шапку знімалося з голови і, описавши нею у повітрі дугу, знову надівалося. Про шлики на шапках і оселедці на головах годі говорити. Вони були обов'язкові в Божковій Січі. Проте новітній кошовий отаман не тільки замріяно дивився в минуле України, але ширяв думкою і в її майбутньому, стаючи не лише воякою, а й політиком. «Січ, мати, серце й розум вільної України» було не тільки улюбленим гаслом Божка, а програмою майбутнього державного устрою України. Її столиця мала бути не в Києві, а десь за порогами, на території вольностей війська Запорозького, чи то на Хортиці, в Олександрівську, чи на Микитиному Розі в Нікополі. А розв'язувати всякі державні справи мав не якийсь там парламент, а традиційна Січова Рада. Після цього не дивно, що Божко не визнавав над собою ніякої влади. Не вважав на накази штабу дієвої армії, переміщався на фронтах або починав наступ, керуючись лише власним розсудом. Якщо він і лишався зі своєю Січчю в складі армії УНР, то тільки через те, що мусив від когось діставати бойовий припас – і кудись класти поранених козаків. Але свою незалежність він демонстрував при кожній нагоді. Коли в містечко, де стояла на перепочинку Січ, приїхав оглянути її сам головний отаман голова директорії Петлюра, Божко не вийшов до нього, і січові курені промарширували перед Петлюрою без свого кошового отамана. Під час літнього наступу армії УНР треба було перекинутись під Жмеринки, де стояла Божкова Січ, до вапнярки кінноту, бездіяльну в умовах облоги залізничного вузла, але дуже потрібну для розвитку дальших операцій на південі. Наказувати неслухняному Божкові дати свою кінноту під вапнярку була марна річ. І через те штаб дієвої армії послав свого старшину з листом до командира січової кінноти,
в якому наказував перейти на Вапнярський фронт. Це делікатне завдання старшина мав виконати за спиною Божка, але йому не поталанило. Прочувши про приїзд інкогніто в розташування Січі якогось штабного шмендрика, Божко скипів від гніву і наказав арештувати зухвальця і привести до нього. «Так ти, негіднику, хотів забрати у мене окрасу Запорозької Січі? Її кінноту? Та ти знаєш, що за це тебе розстріляти мало!» – кричав на пополотнілого від страху штабника розлютований Божко. «Я тільки виконував даний мені наказ передати листа. А що в тому листі написано, мені невідомо». «А ти не брешеш?» – підозріло глянув Божко на старшину. «Ні. А хто ж ти такий? Яка в тебе освіта?» – зацікавився Божко, міняючи гнів на ласку. Дізнавшись, що перед ним стоїть колишній студент юридичного факультету, взятий з другого курсу до військової школи під час війни, Божко зрадів. «А мені саме треба юриста в Січі. Призначаю тебе генеральним суддею Перначем. Тільки те, що ти вчив в університеті, викинь із голови. В мене будеш судити по старих запорозьких законах». «Але ж я, пане отамане, не знаю запорозьких законів», – спробував би викрутитись від несподіваного призначення старшина-правник. Та Божко незворушно відповів. «Це нічого. Чого сам навчишся, а чого не навчишся, я канчуками довчу». Новопризначений генеральний суддя з Перначем при першій заслушній нагоді втік із Січі і повернувся до Кам'янця повідомити про своє невдале відрядження. Миритися з сваволею цього маніяка, що майже одбіг нормального глузду, захопившись історичною романтикою, далі не можна було. Божкові вибрики плутали стратегічні плани штабу дієвої армії. Вносили хаос і розгардіяж, неприпустимі війську. Крім того, Божко, маючи хоч і невелику, але збиту в міцний кулак бойову частину, являв собою потенційну небезпеку державного перевороту, коли міг би спробувати скинути владу гнилих соціалістів і натомість поставити біля державного керма серце і розум вільної України, свою Січ з її запорозькими законами. Треба було подумати і про становище цивільної людності тих місць, де тимчасово перебувала Січ, адже хоч не хоч. Люди опинялись під юрисдикцією Божка, і ніхто не був гарантований, що йому не всиплють шомполів, незважаючи ні на вік, ні на громадське становище. Треба було категоричними заходами покінчити з цим найвиразнішим проявом отаманіяди, тієї хронічної недуги УНР, що компрометувала демократичне спрямування української влади і плямувала її престиж у світі, не менше за єврейські погроми. Отже, долю Божка та його Січі було вирішено у верхах. Лиш треба було чекати слушного моменту, коли ліквідувати Божкову Січ можна буде без кровопролиття і галасу. Цей час настиг, коли ешелон з козаками Січі стояв на коліях Жмеринського вокзалу, а Божко сам, без охорони, не перечуваючи лиха, прогулювався по перону. Коли після арешту і поранення Божка його козаків повідомили про розформування Січі, Божкові козаки ридма ридали і благали: «Верніть нам нашого батька Божка!» Одначе Січ розформовано, і з її піхоти створено частину під назвою «Полк низових запорожців». Так закінчились романтичні марення новітнього Кошового, що надумав повернути стрілки годинника історії на 2 століття назад і відродити те, що давно пережило себе. Назустріч невідомому. Наступного ранку я, подякувавши Пархоменкові за гостинність, попрощався, але перше ніж іти на вокзал, захотів ще раз глянути на старе місто, з яким зв'язано стільки спогадів недавнього минулого. На кожному кроці траплялись військові, не тільки української армії, а й галичани, бо в Кам'янці тепер розташувався також уряд ЗУНР на чолі з диктатором Петрушевичем. Посеред майдану проти готелю «Бельв'ю» стояли фургони з галицькими втікачами, котрі не встигли ще знайти собі приміщення в залюдненому вщерть місті.
У Кам'янці виходила газета «Стрілець», орган штабу Галицької армії. Виходило також кілька надніпрянських газет, «Офіціоз Україна», партійні органи «Народна воля» та «Робітнича газета». У цих газетах часто друкувались фейлетони Павла Грунського, майбутнього видатного радянського гумориста Остапа Вишні. В «Офіціозі Україна» було вперше опубліковано оповідання Васильченка про житка Марчика, бідного Кравчика, що його потім видало окремою книжкою Міністерства пропаганди УНР. Через багато років мені оповідав у Києві сам Васильченко цікаву історію оповідання. У лютому 19-го року багато української інтелігенції, побоюючись, що другий прихід більшовиків на Україну буде ще страшніший за перший прихід муравйовських банд, і виїхало з Києва. Виїхав тоді і Васильченко. І, оселившись у єврейській родині в Кам'янці, писав далі свої твори. Одного дня Васильченко побачив через вікно, що біля його будинку спинився фаетон. Із нього вийшов елегантний старшина і попрямував у двір. Васильченко здивувався, які це справи могли привести тилового старшину до господарів євреїв. Але за хвилину виявилось, що старшина прибув саме до Васильченка. «Головний отаман просить вас прибути зі мною до нього в одній важливій справі», – промовив старшина, ще більше здивувавши Васильченка, який не був особисто знайомий з Петлюрою, і не уявляв, які можуть бути справи у головного отамана до скромного письменника, далекого від поточної політики. Фаетон під'їхав до губернаторського будинку, де мешкав разом з іншими членами уряду головний отаман. І за кілька хвилин Петлюра, вітаючи Васильченка, сказав: «Ви знаєте, Степане Васильовичу, як я борюся з антисемітськими настроями у війську? Я віддав до польового суду отамана Самусенка, що вчинив проскурівський погром. Я видав суворі накази карати не тільки за погроми, а й за всякі грабунки єврейської людності, але цього замало. Треба, щоб кожний козак не тільки зрозумів, а й серцем відчув, що єврейський ремісник, швець, кравець тощо є такий же трудівник, як і наш селянин, і кривдити його злочинно. Це може зробити тільки література. Дуже прошу вас, Степане Васильовичу, напишіть оповідання про єврея-бідаря». Хоч Васильченкові ніколи не випадало писати оповідання на замовлення, але тут він охоче погодився, і через короткий час під його пера вийшло чудове оповідання про житка Марчика, бідного Кравчика. Це оповідання вміщено і у академічному чотирьохтонному виданні творів Васильченка, навіть у примітках зазначено, що воно вперше опубліковано в Україні, лиш замовчено, що це за орган, так само, як і не написано, коли йде цей твір вийшов окремою книжкою. На парканах і стінах Кам'янця було наліплене й гумористичне оповідання Васильченка про козака Ося й москаля Ася, не вміщене ні в яке радянське видання його творів. Крім цього оповідання, можна було побачити серед численних відозв та об'яв маленький плакат «Братнє співжиття українців з москалями», де типовий Кацапура підганяє батогом двох українських дядьків, що запряжені в ярмо, тягнуть плуга. Оцей плакат і становив увесь образотворчий доробок Міністерства пропаганди УНР. А де ж поділись українські художники, починаючи з Нарбута, де карикатуристи з Гедзя та Будяка? До Кам'янця прибився й поет Саміленко, але він останнім часом щось мовчав. Мовчала й українська проза, якщо не рахувати Клима Поліщука, оповідання якого можна було побачити в поточній пресі. Але вони були занадто тенденційні, а через те й малохудожні. Взагалі почувався тут занепад української культури. Я навіть не знаю, чи функціонував тоді якийсь український театр у Кам'янці. Але, здається, тут мало на це зважали. Ось-ось українське військо здобуде Київ, і там усе розв'яжеться саме собою. А тим часом до Києва з боку Полтави швидко посувались полки Денікіна. І важко було сказати, хто перший вступить до столиці України, бо саме на українському фронті більшовики чинили найбільший опір.
Не було єдності між командуванням армії УНР і Галицьким командуванням. Якщо перше рвалось до Києва, то друге пропонувало всі сили зосередити на півдні, щоб захопити Одесу і мати через Чорне море вихід у світи. Звідкіля сподівались дістати збройну, медичну та всяку іншу матеріальну допомогу. У війську починався тиф, і щоб боротися з ним, не було ні ліків, ні санітарних поїздів. Відчувалась нестача набоїв та снарядів, які вимінювали у румунів на цукор. Беручи все це на увагу, галицькі штабники-вихованці австрійської військової школи пропонували закріпитись на правобережжі, дати війську перепочити, провести мобілізацію і добре вишколити рекрутів, і лише навесні 20-го року розпочати рішучий наступ на Київ і все лівобережжя. Петлюра категорично відкидав цей план, бо вважав, що здобуття Києва матиме велике моральне значення для всього народу і піднесе бойовий дух армії. Походивши по старому місту, прочитавши свіжі газети та перекусивши на базарі двома пиріжками з яблуком, я подався на вокзал і сів у перший поїзд, що рушав на схід. Цей поїзд їхав аж до Вінниці і складався з пасажирських вагонів для цивільних і кількох товарних для військових. Однак і в товарних, крім козаків, що здебільшого повертались після тифу з шпиталів, було трохи різноманітної публіки, бо тут можна було їхати без квитків. Серед військових впадав у очі довготелесий старшина, що лежав ниць на шинелі, постеленій на підлозі. Він кілька разів намагався лягти горілиць, але йому заважали остроги на чоботях, які свідчили, що він кіннотник. Це син Миколи Садовського, отого знаменитого Садовського, українського артиста і режисера, перешіптувались цивільні пасажири. Одного сина української знаменитості, адмірала й автора історії України Руси та опери Катерина Миколи Аркаса, я бачив у Києві під час короткого перебування там директорії. Він командував тоді якимось кінним загоном і в дальшому визначився тільки тим, що весь час відступав, а його загін співав під час відступу відому пісню. «Ой, жаль, жаль мені буде, візьмуть її люди, моя не буде». Мені хотілося роздивитись тепер сина Садовського, але він спав, а якщо прокидався, то лягав у протилежний від мене бік. У Проскурові він вийшов із поїзда, і більше я не бачив його, і щось нічого не чув про його подвиги. Мабуть, не тільки в кіноті, а й у дальших звитягах він був цілком до пари Аркасові. Поїзд ішов дуже поволі. Довго стояв на станціях і спинявся на кожній маленькій зупинці, тож до Вінниці ми прибули лише вранці другого дня. Тут керували всім галичани, і мене, тільки-но я опинився на пероні, одразу повели до коменданта з'ясовувати, хто я, чого тут опинився. Моє посвідчення Українського університету одразу легалізувало мене, і літній комендант, недовго думаючи, запропонував мені вступити до Галицької армії. Ото ще маєш клопіт. Для чого мені на Дніпрянцеві вступати до Галицької армії? Я відмовився. І комендант почав вичитувати мені, як то недобре, коли юнак призивного віку не розуміє, що треба насамперед вибороти Україну, а тоді вже сідати за студентські підручники. Я заявив, що їду на фронт першим же поїздом, щоб вступити до своєї надніпрянської армії. Це вплинуло на коменданта, і він відпустив мене на перон, де стояв поїзд на Христинівку. Це порушувало мої плани, бо мені хотілося вступити в ті частини, що наступали на Київ. Але нічого не вдієш. Христинівка та Христинівка. Надвечір поїзд прибув на місце, але в який же незручний час принесло мене сюди. До Христинівки підступають червоні, що з самої Одеси пробиваються на північ коридором між українською армією і військом генерала Денікіна.
під командуванням Якіра і Затонського сюди сунула справжня численна орда, яка складалась з регулярних частин Червоної армії, мадярської кінноти, котра рвалась до радянської Угорщини, деморалізованих матросів та всякого наброду на зразок полку «Мішки» япончика, складеного із одеських бандитів. Спинити і розбити цю орду в передових частин української армії не було сили. Через те вони намагались не тільки не допустити червоних у глиб України, спихнути їх у Денікінський бік. Це завдання виконували частини селянської дивізії, складеної частково з повстанців, що з'єднались нещодавно з регулярною армією УНР. До одної з таких частин, що звалась 15-й полк імені Тараса Шевченка, приєднався і я. На коліях Христинівки скупчилось багато поїздів. Стояв навіть один панцерник, але війська було мало. Коли стало смеркатись, моя частина рушила на північ вздовж колії на погребище. Невесело було йти мені з порожнім шлунком і маленьким ціпком, якого я виламав з придорожного куща. А до того, як тільки зайшла ніч, став дошкуляти ще й холод, адже на мені була тільки літня гімнастерка старого зразка російської армії. Про те, щоб роздобути рушницю і розжитися на всяку таку одежину, не могло бути і мови. Усі господарчі та інтендантські частини давно вже виїхали з Христинівки, яку вирішено не обороняти перед переважними силами ворога. Припускали навіть, що червоні можуть обійти нас збоку, і на цей випадок наказано, в разі зустрінемо попереду якусь частину військову, відповідати на запитання, що ми 143-й совєтський полк. Таке припущення стало цілком реальним, коли ми натрапили на недавно висаджений маленький залізничний місток через якийсь потічок, який знищила червона розвідка. Тут спинялись козаки, і чути було гнівні вигуки. «А що зробили падлюки? Це щоб у Христинівці застряли всі наші поїзди? Не брати в полон нікого, всіх розстрілювати!» Ми рушили далі. І я ніяк не міг собі уявити, як то мені буде в можливому бою, коли я не тільки не зможу вбити з рушниці ворога, а навіть поранити своїм благеньким ціпком. На щастя, все обійшлося гаразд, і до самого світанку ми нікого не зустріли. Сходило сонце, коли ми підійшли до якогось села, і нам наказано спинитись та перепочити. Мало не до самого залізничного насипу простяглись селянські городи, де великі клапті були засіяні маком. Ще змалку я любив мак у всякому вигляді. Чи то пиріжки з маком, чи коржі з маком, як їх звуть на правобережжі, чи просто макове насіння. Відчуваючи ще з учорашнього дня голод, я допався до стиглих маківок так, що потім довго не міг і дивитись на мак. Наївшись удосталь, я захотів спати і, скулившись, ліг на траві. За хвилину я міцно спав. Сонце вже високо підбилось над обрієм, коли мене збудили гучні вигуки «Слава!». Коло мене стояли козаки і махали шапками, вітаючи панцирний поїзд. Але не поїзд спричинився до такого щирого піднесення. Сонячне проміння поблискувало на панцирі паротяга, що злегка попихкуючи, сунув повз нас колією, а на відкритій платформі перед паротягом сидів, звісивши ноги і ледь усміхаючись, командувач київської групи отаман Юрко Тютюнник. Це він лишався з панцерним поїздом у Христинівці, поки сапери не полагодили зруйнованого вночі залізничного містка, і всі поїзди один за одним не вискочили з Христинівської пастки. Козаки знали хоробрість Юрка Тютюнника, котрий не раз у критичні хвилини бою раптом з'являвся верхи на коні і, не втрачаючи самовладання, легкою усмішкою підіймав бойовий дух вояків. Панцерний поїзд поволі віддалявся, а вслід йому ще довго лунало в повітрі радісне «Слава!». Почулась команда, і частина, до якої я прибився, виладналась і рушила вздовж залізничного насипу. З авангарду ми перетворились у ар'єргард, але нас уже ніхто не переслідував, і ми спокійно дійшли до станції Монастирище. Мабуть, боячись панцерного поїзда, одеська червона група подалась на схід від залізниці,
і пройшла селами. Лиш недалеко від монастирища мадярська кіннота атакувала наші передові частини, але її одігнали кулеметним вогнем. Взагалі, ця одеська група поспішала швидше проскочити на північ, поки командування армії УНР не порозумілось з Денікінським, щоб спільними силами заступити їй дальшу дорогу і ліквідувати. Оскільки ніяких переговорів між українським командуванням і Білою армією не було, цій групі пощастило пройти аж до Ірпеня, де вона й нависла постійною небезпекою над Києвом, що невдовзі опинився в руках білих. У монастирище, де ми ненадовго спинились, мені нарешті видано рушницю з набоями та якусь австрійську сумку, куди можна було покласти набої, зміну білизни та трохи харчів. Про шинелю не могло бути й мови. Її не мало багато козаків, що покладали єдину надію – здобути шинелю ворога в бою. Мабуть, ніяка армія у світі не мала такого кепського інтендантства, як українська. Ні одягу, ні взуття, ні навіть польових кухонь, провіанту, якби не добра платня та додаткова винагорода за участь частини в бою, армія УНР мусила б вдаватись до мародерства. Але на це не скаржилась людність, де проходила українська армія, бо селянам платили за харчі готівкою. У монастирищі я міг роздивитись усю нашу селянську дивізію, що, крім мого Шевченківського полку, складалась з полку низових запорожців, рештків розформованої Божкової січі та полку морської піхоти. Де те море було? А морська піхота, призначена для нього, вже діяла на далекому суходолі. Може тому, що цей полк організувало і екіпірувало Міністерство морських справ, морська піхота була добре одягнута в чорні френчі та штани на випуск, а на голові мала безкозирки з чорними стрічками. До стоту радянські матроси, що покинули свої кораблі і перетворились на піхоту. Оповідали селяни з тих сіл, де пройшла одеська червона група, що якийсь матрос-чорноморець спинився над трупом забитого морського піхотинця і скрушно дорікав йому: «Що ж ти, братішка, продався під люрі? Ай-яй-яй, як стидно!» Низові запорожці не відрізнялись від інших полків. Ті ж самі гімнастерки, штани захисного кольору, що лишились українській армії у спадщину від царського інтендантства. Лиш у кінній розвідці вирізнявся дебелий козарлюга, вбраний у синій жупан і червоні широчезні шаровари та сиву шапку з коротким червоним шликом. Крім гвинтівки за плечима й козацької шаблі при боці, він мав ще високого списа. І здавалось, нібито виїхав з історії, з великого лугу, воскреслий запорожець, такий чужий і самотній серед сучасного українського вояцтва. Коли одеська група зникла з Монастирищенського району, мій полк відведено на відпочинок у містечко Іллінці. Ми заквартирували по селянських хатах край містечка, бо в центрі, як і скрізь на Україні, були єврейські будинки без дворів і садків. Першого ж дня стався прикрий інцидент у центрі містечка, де жваво торгували єврейські крамниці, що виставили прихований за більшовиків товар. В обігу були тільки українські гривні та царські рублі, які із радянського знецінення грошей не втрачали своєї номінальної вартості. Один козак зайшов до якоїсь єврейської крамниці і, побачивши чоботи, попросив дати йому поміряти. Чоботи виявились, як на нього шиті. «Скільки за них?» – спитав козак, витягуючи грубо набитого гаманця. 100 карбованців, або як на українські гроші, то 200 гривень». Козак одрахував 100 радянських метеликів і подав враженому крамареві. «Але ж ці гроші не ходять тепер, пане козаче. Я прошу вас заплатити мені українськими грішми». Чого захотів? Українські гроші для українців. А тобі я даю твої жидівські гроші.
що їх випустила твоя жидівська більшовицька влада. І козак, лишивши крамареві свої старі шкарбани, приспокійно пішов геть у нових чоботях. Безперечно, це був кепсько замаскований грабунок, і єврей-крамар не хотів цього так подарувати. Він замкнув свою крамницю і, прихопивши козачі шкарбани, побіг шукати полковника, щоб поскаржитись. Завдяки єврейській обізнаності й солідарності це йому швидко вдалося. Полковник наказав зібрати весь полк і вишукуватись на Майдані в центрі містечка. Проходячи разом із крамарем уздовж виструнченого фронту, полковник наказав євреєві пильно вдивлятись в обличчя, щоб розпізнати грабіжника. Але практичний крамар більше дивився на козацькі чоботи. Хоч винуватець стояв у другому ряді і ховав своє обличчя за потилицею переднього козака. Але нових чобіт він не міг нікуди сховати, і крамар відразу їх упізнав. «Всипати сучому синові 20 шомполів, щоб знав надалі, як ганьбити українську армію», – скомандував полковник, і козак, роззувшись, спустив штани. Єврей, не чекаючи кінця екзекуції, радий, що нові чоботи знову в його руках, побіг до своєї крамниці. Другого дня, після ранкової перевірки, до мене підійшов курінний Луцький, молодий, симпатичний старшина, в куренні якого я опинився. І сказав: «Вас кличе полковник, мабуть, хоче познайомитися з козаком-студентом, бо ви в нас перший такий». Я йшов до вказівної мені садиби, роздумуючи дорогою, що являє собою полковник Шевченківського полку Панченко, якого я вчора тільки мельки бачив, коли він обходив з євреєм-крамарем вишикуваний полк. Мені подобалась його швидка реакція на подію в єврейській крамниці, але крім владного голосу, що звик командувати, важко було помітити щось полковницьке у верткій постаті середнього зросту, невиразного віку, котра на мить промайнула у французькій металевій касті перед моїми очима. У старій російській армії він навряд чи доскочив би до звання штабс-капітана, а що в українській армії і досі були скасовані військові звання і лишались тільки посади, то й полковником, цебто командиром полку, міг стати будь-який здібний молодик. Навряд чи мій курінний Луцький командував би в старій армії батальйоном. Я ще здалека впізнав полковника Панченка через його французьку каску. Він сидів на лавочці біля хвіртки подвір'я, огородженого високим парканом, і знічев'я розмовляв з якимось старшиною поруч себе. Я спинився, як належить, за три кроки, і, віддаючи шану, чітко промовив: «Пане полковнику, з'явився на ваш виклик». Панченко глянув на мене, і на обличчі його було помітно задоволення, що я хоч і студент, але не шпак, бо знаю військовий звичай. «Тут прибув до нас полковий державний інспектор, то я призначаю вас до нього інструктором-інформатором. Ідіть, шукайте його і представтесь». «Слухаю, пане полковнику», – знову віддав я шану, але не встиг обернутися, щоб іти, як Панченко вже грізним тоном промовив: «Тільки глядіть мені, щоб в інспектурі була дисципліна. Усякої ентелігенщини я не потерплю». З того, як кисло вимовив Панченко слова «державний інспектор», видно було, що його не дуже тішило нововведення в українській армії інституту державної інспектури. Та навряд чи могло воно імпонувати комусь із командного складу, адже це було копіювання більшовицьких політкомісарів у Червоній армії. Мотивувалось воно тим, що в разі війни з армією генерала Денікіна можуть бути випадки зради серед старшинського складу, де крім національно свідомого елемента траплялись подекуди й недавні малороси, яким не було де подітись поза службою під жовто-блакитним прапором. Щоправда, державними інспекторами були теж старшини, але вони неодмінно мали бути українськими соціал-демократами,
або соціалістами-революціонерами, а саме від партійної приналежності когось нудило кадрових старшин, які вважали, що армія повинна бути аполітичною. Отож, державна інспектура була очі й вуха соціалістичного уряду України в армії. Функції і права державних інспекторів були не цілком окреслені, а це загрожувало двокомандуванням у армії і небажаними конфліктами. Але їх, принаймні, в моїй селянській дивізії не було. Це пояснюється, мабуть, тим, що державні інспектори, будучи самі військовими, вміли зберегти тактовність у своїх стосунках з командувачами полків і дивізій. Не берусь категорично стверджувати, але мені здається, що Галицька армія уникла цього небезпечного експерименту з державною інспектурою. Взагалі галичани косо дивились на порядки в армії УНР, яких могли накидати на дніпрянці, і їм, після того, як Галицька армія перейшла через Збруч і опинилась на утриманні уряду УНР, у зв'язку з цим варто згадати такий характерний випадок. Група галицьких старшин на аудієнцію прем'єра УНР, соціал-демократа Мартуса, просила зберегти їм військові звання, бо від звання в армії залежить не тільки розмір пенсії в разі інвалідності або відставки, а й авторитет і самовпевненість старшини. Таке прохання не збіглося із соціал-демократичними поглядами Мартуса, і він, закінчуючи аудієнцію, приголомшив вихованців австрійської військової школи фразою: «Або Україна буде соціалістичною, або не буде ніякої України». Сучасному читачеві важко повірити у можливість такої фрази з уст петлюрівського міністра. Але що вдієш, коли це факт, який я узяв із повідомлень тодішньої української преси? А втім, слід зауважити, що через рік і в армії УНР запроваджено звання, навіть з'явилось звання генерала, якого довго боялись військові керівники УНР, замінюючи його невиразним отаман. Тільки Петлюра до кінця днів своїх лишався головним отаманом військ УНР. Я довго шукав по містечку резиденцію новоприбулого полкового державного інспектора, роздумуючи над своїми новими обов'язками інструктора-інформатора і не уявляючи, кого я маю інструктувати і кого та про що інформувати. У нашому полковому державному інспекторі я одразу пізнав колишнього поручика Годину, котрий восени 17-го року в Харкові вітав губерніальний з'їзд просвіти від вояків-українців Харківської залоги. Дали бі світ тісний. Де той Харків? І де Іллінці? Де ми знову зустрілися через 2 роки? Симпатичний білявий Година справляв приємне враження своєю інтелігентністю і був прямою протилежністю полковникові Панченку, в якому вже окреслювались риси українського солдафона. Година був український есер, і це через те його призначено на делікатну посаду державного інспектора. Він розповів мені про структуру державної інспектури, за якою при кожному полковому інспекторі має бути 2 інструктори-інформатори. Щось подібне до політбійців при політкомісарів Червоній армії. Якщо інспектор повинен бути старшиною, то інструктор-інформатор може бути і з рядових козаків, аби лише мав певну освіту, бо він повинен читати козакам лекції з історії України, виховувати їх у патріотичному дусі та інформувати людність, де ми проходимо, про наші ідеї і завдання. Усю літературу, газети, відозви, брошури, що призначались для козаків і цивільної людності, мав розповсюджувати я, одержавши від державного інспектора. Година й зараз передав мені купу свіжих газет «Фронтово-український козак» і «Офіціоз Україна» та кілька відозв до армії й людності. Літературу тримайте краще полкового писаря, бо він має скриню на всякі папери, та й тримайтеся біля нього, щоб у разі потреби вас легко було розшукати, порадив Година й додав: «А в бою прошу бути з козаками, байдуже з яким куренем, аби лиш вас бачили на фронті. Бо якщо будете додержуватись гасла «Душа моя з вами», а «Я сам у тилу», ніяка ваша агітація не дійде до свідомості козака.
усміхнувся на прощання Година і повідомив. Під час боїв я буду завжди поруч полковника. А поки полк перебуває на відпочинку, можете розпочинати свою пропагандистську роботу. Не забувайте тримати щодня контакт зі мною. Читала Лілія Мироненко.